Добрий вечір, друзі. Вітаю всіх на 110-х ювілейних посиденьках. Друзі, 110 четвергів підряд. Незалежно від погоди, від політичного стану наших держав, ми виходимо регулярно і сповіщаємо вам основні новини, основні події, які відбулись в наших справах. Дивіться, Сайгон зник, новий чоловік з'явився. Хто цей чоловік? Багато з вас можуть вже десь скрутити в голові, а десь я його вже бачив, а десь я його вже бачила. Такий гарний чолов'яга. Де я міг його бачити? Чи де я міг його бачити? Або вже, може, хтось навіть подивився ці ролики сьогоднішні наші з Василем, де ми ходили на інтерв'ю, як я казав вчора Василю. Дівчинка їде в район на інтерв'ю, каже: доця, куди їдеш? Та на інтерв'ю. Каже, ти хоч підмийся, каже. Тому, друзі, історичний момент на посиденьках, історичний момент в нашому з Василем блогерському життю. Ми вперше дали інтерв'ю. А кому дали інтерв'ю? Зараз ви особисто дізнаєтесь. І я би хотів, щоб цього нашого гостя представила наша сябровка Хелен, якщо вона його знає, звісно. Але, мабуть, що знає, бо щось дуже подозрительно улибається. Добрий вечір, друзі. Слава Україні! Живе Білорусь! Починаємо наші посиденьки. Вітаю, сябри, вітаю, мої шановні пани. Слава, вітаю наших сябров в чаті, обожнюю вас, просто ставьте подобайки, пишите комментарии, сегодня с вами в чатику буду сидеть, буду назирать, что вы нам пишете. Да, я сегодня, ведаете, я добрая девчинка, тому что я завсёды все тягну у хатку. Я навучилася ад вас усё самое лепшее притягивать до сябе, я як магніт для добрых справ, і ось Слава не став виключенням у нашому випадку. Літерально познайомилися з ім яшчэ у лістападзе 2020 году. Адчыню сакрэт, у снежні 2020 году я была настолькі на яго абражаная, што думала, я яго выдалю просто з усіх сваіх суполак і больш ніколі не буду яму дапамагаць і нават маральна падтрымліваць. Але мы з ім размаўлялі у сакавіку 21 году і вырашылі, што такія добрыя людзі павінны быць побач адзін з адным, надаваць дапамогу разам з усіма. І вось вырашыла, што неабходна Славе дапамагчы влиться в нашу так само украінскую сям'ю і пазнаёміцца нарэшце з цудоўнымі людзьмі, якія, як і я, аднаго меркавання, з шчырым сэрцам, з прозорымі поглядамі. Вось, і такім чынам Слава Сікора далучыўся да нашай каманды сёння, бачыла інтэрв'ю, вельмі цікава, асабліва мне спадабалася, што там прагучала, конечно же, маё імя. Вось, так што, сябры, вітайце, Слава Сікора цяпер з намі. Я вельмі рада, што ён у добрым стане, здаровы, прыгожы і гатовы да барацьбе. Шчыры дзякуй, усім вітанне. Так, мабыць, моя чарга, так, не? Саме так. Ага, добрага дня, слава Україні, жыве Беларусь. Героям слава, живе вічно. Так. Жыві вечна, героям слава. Так, я апынуўся ў лістападзе, як кажа Хелена. Всё жыццё змагаўся супраць... Як змагаўся? У думках змагаўся. Якія тут мы былі змагары? 20 гадоў я ненавідзеў Лукашенка і весь час думаў, што да смерці будзем пад ім жыць. Але так здарылася, што я працаваў у Маскве. Я сам актор тэатра і кіно, кінарэжысёр, тэатральны рэжысёр. І я працаваў у Маскве ў той час, калі пачаўся Майдан на 2014 годзе. І мне так было незразумела, что там по телевизору у России кажут одно, по интернету кажут другое, по украинским каналам четвертое, по белорусским пятое. Но я не мог зразуметь, что там здарылася на тым Майдане, и поехал на Майдан на 3 дні, каб побачить историчный момент, як робятся революции. Ось, приехал на 3 дня и застался на 2 месяца. Так завжди в нас буває. Хто в Україну попадає, то так я приехал першы месяц, калі забілі Мішу Жизневскага, і так і застаўся до расстрэлу Небеснай сотні.
Ось. І потім, коли я з'їхав з Майдана, зняв фільм про Майдан, і весь час марив, коли наші білоруси, я такий був узбуджений подзвігам українців простих супроць гэтай улады, ввогуле супроць гэтых улад, якія радянскія. Бо Янукович то гэта радянская ўлада, все былі маскалі там амаль усе у руководстве. Ну вось, і 6 гадоў марыў, і я зразумеў, што гэта будзе наш шанс у жніўні, і што павінна быць рэвалюцыя. І я уже весну і летом уже тоже вёў свае стрымы і записывал видео, звороты до простых белорусов. Ну и тут про Майдан. Когда скончился Майдан, я звернулся у Москву, уже у статусе бендеровца и фашиста, бо был на Майдане. Что я там снимал кино, то никого не волновало. Ну и сломал пару челюстей, и вымушенный был съехать, бо я уже разумел, что меня забьют там в Москве. Вот. Я приехал в Беларуси там некто там змагался. Думаю, что меня после Майдана не брали нигде на працу. Нелояльный, про Майдан, снял кино и так далее, и так далее. И вот меня перед самими выборами звольнили с працы, бо менты пришли и сказали, что такой человек не повинен працавать у образовании. А я працавал у образовании, зашел с театра, бо вельми тяжко было прожить на театральную зарплату. І змагався там на 2 окладах, на 2 працах робив. Ось. Звольнили. Ну і все, я почав рахтуватися до Білорусі. І я ведав, що Лукашенко не віддасть так просто владу. І спробував там якісь ці отради, сотник на Майдані збирати. Але всі чомусь думали, що це все жарт. Жартки такі. Що все отримається більш-менш спокійно. И Лукашенко так не обнаглее 80% не напише в першым же туры. И когда почали вот гэтыя падзеі уночы 9, 10, 11, ну, все, я зразумеў, что це рэвалюцыя. Але як яно будзе далей атрымлівацца, ніхто не ведаў. А ви, В'ячеслав, Ну, ви в перші дні якісь аналогії з українською революцією замічали, наблюдали? Чи це вона була ізначально зовсім іншим рухом? Ну, конечно, іншим. Українські хлопці всі з Беркутом билися, а наші утікали. Пару там провокаторів було, і всі, ну, здається, там наш шмат, ну, більше було, ніж ОМОНовців. Ну, все равно все утекали и не давали, не бились за матовців. Друзі, я перепрошую. Пане В'ячеславе, пане Василю, якісь побочні звуки, мені здається, мікрофон... В'ячеслав знаходиться в закладі харчування громадського. Все ясно, там я каса зрозумів. відпрацьовує. Зараз так що... я трохи ближе буду казати. Ось, ну, вельми мне шкода было, что хлопцы не были на сапраўдным Майдане в Украине и не ведают, як робить революцию. И потом пришли до меня с обшуком, забрали всю технику, компьютер, гаджеты. Ну, и я зразумел, и меня, коли допрашивали, я зразумел, что на меня шмат справ уже. Бо перше было то образа супрацовника МВД. Это якраз про тих, які збивали на окресті на хлопців. Ми їх там вилічували і в Фейсбуці і у Твіттері викладували фотки. Ось. Ну і ось за їх мене почали тягати. І я став ховатися. І вони кожен день стали приходити до мене додому на новий обшук, чи на новий допрос. І мене все не було. Мені син телефонував, а я ховався у вёскі, у лісі. Ось. І, ну, розумів, що до хати мені нельзя. І у некоторий час, про скільки днів, бачу, машина під'їжджає в тим домі, де я ховався, і виходять оперативники. Ну, і у мене овчарка, собака була, і вона їх затримала, а я праз окно, праз, як це по-українськи, забор,
Паркан. Про... Як? Паркан. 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 Да, ну, про забор утік, про полю у лес. І ось так я почав бігати від їх, бо весь час дзвонили додому і питали, де я знаходжуся, і всі казали, що нема. Я ховався в Мінську, ховався в Гродно, ховався в других місцях. Ось. І потім, коли вже мені це набридло, тому що кожні 4 дні треба було міняти сімку, кожні 4 дні треба було міняти хату, і деякі з 200 хата у гривень. вёскі, коли яка Дітям на машина цукерки. Вічна пам'ять і шана зупинялася каля героям хати, і весь час українського стоїш каля народу. шиби, глядиш про занавеску, хто приїхав, ті не за мною приїхали. Ну і тяжко було, я боявся людей підставити, в яких ховався. Ну і вирішив, що треба бігти. Але так як у мене було шмат справ, я розумів, що я вже у розыске, і праз кордон український я не пройду, і тому вирішив їхати праз Росію, і там на 3 сестри кажуть, що можна було пройти одразу з російського на український кордон. І я поїхав праз Росію у ніч, але на 3 постах мене спинили і казали, що нема проходу, ми не пускаємо нікого, тільки фуров допускаємо. Ну, я вирішив, що я вже не вернуся в Білорусь, одів пакети, обв'язав скотчем, тому що йшов дощ, і треба було йти праз поле, праз лес, праз болото Смоленське. І я пішов у напрямок Смоленська. Ночью перейшов кордон і дійшов так, до півдороги пройшов лісом, і потім спинив машину і трапив у Смоленськ. В Смоленске, так як весь час шел под дождем, купил всю новую одежду. Уже зуб на зуб не попадал, так было холодно, мне есть и хотелось, я спать хотел, на ходу спал. Але я вытримал и переоделся и поехал в Брянск. В Брянске там написал в Твиттере кто-нибудь с Брянска. Ну, так, наугад написав, хто є сябров твіттерських у Брянське, ці може хто допомогти. Ось, але мене шмат хто ведав по Твіттеру так само, по моїм стримам і по моїм взглядам, то відписався чоловік і каже, ну, типу, можу дати тобі притулок. І я в Брянск приїхав, мені зустрів чоловік, дав мені там в общагі кімнату, я там виспався і зробив на ковід, то ж треба, я ж не ведав, що можна їхати без ковіду, то страховку зробив, на ковід здав аналізи і чекав 3 суток чекав в Брянську, поки заберу аналізи. Ось, і потім поїхав з Брянська на вже російську границю. І старий, не доїжджає 3 сестер, чомусь я вирішив, поглядів по карті, по геолокації і думаю, о, на що мені на 3 сестри? Зараз ось є переход, і перейду тут, і, ну, хоча траплю в Україну. Так не хотілося в Україну. І ось я поїхав на попутці, доїхав до границі, а там мене зупинили і кажуть, а це границя тільки для росіян і українців. Там така маленька, там і не скажеш, що такий переход. Ось. Але тут же вони пробили мене, ну тут же соцсетки, ну там ж КГБ працює все. І вони мене взяли на допрос, одразу все про Майдан, все. І на Майдані був, і кіно знімав, і ми бачимо, ти на стримах супроти Лукашенки, і то. Коротше, думаю, оп, попав. Я говорю, ні, я почав там дурня клеить, лапшу на уши вешать, что нет, я был в Москве. Вячеслав, почекай. На кіноздимках там на. Почекай, дивіться, як от доля розпорядилася. Потомок партизан переповз кордон. Актор, режисер, ну, дивіться, все, що от заклали вам предки, ви все в цьому році майже використовували на благо, воно вам спасало життя. І це дуже якби прикольно, але ви так розказуєте, да? І от в мене зараз все це перед очима. От я з вами був в тих кульках, я з вами думав, де викинути грязну одежу, де купити нову. От реально, ви зараз розказуєте, і я от з вами йшов рядом. Друзі, вітаємо пана Анатолія Івановича Сайгона. Сьогодні він
звернув увагу, у нас є гость. Ми можемо мовчати, тому що неординарний гість і неординарна історія. Ми знаємо історію тих, хто в тюрмі сидів, тих, хто спокійно покинув. А от такого детективного жанру у нас ще не було. В'ячеславе, продовжуйте. Буду трошки вас перебивати, бо дуже цікаво. Файна, файна. Вот. Але я у Смоленську там, я заходив, одразу купляв нове, це старе викидував одразу. Все, носки, кросовки, джинси, майку, все. І, бо це, ну, куди цього тягати з собою? А взагалі я ходив по Смоленську як бомж, бо коли йшов по дорозі і їхала машина з кордону, я ж не ведав, що погранці їдуть ці хто, і я ниряв одразу у кювет. Все, машина, ну и лежал. Машина проехала, я с кювета вылазил, а у меня было двое штанов, я ж як проглядел, у меня было двое штанов, я шел спочатку в одних, брудные были все в грязи, весь час шел дождь. И не спынялся, И по спине текло, по трусам текло, уже я весь был мокрый, я кажу. Меня только одно спасало. Я шел, я был такий ураженный, что я на свободе, хотя Россия – це не свобода, я помилявся. Ось. Потім, коли я ФСБ трапив, я вже зрозумів, що ще був не на свободі, але мені в той час, коли я бігав від білоруських КГБшників, від турми, мені здарилося, що я був на свободі. Мені думав, хоч камні з неба хай падають, але я на свободі. Ну, і ось, коли мене взяли ФСБшники, я казав, що я був на, так як я актор, то я був на здимках, на кінопробах у Москві. А зараз хотів їхати у Києві на студію Довженка, бо там у театр Лесі Українки спробуватися на працю устроїтися, бо в Білорусі нема праці. Ну, клеїв дурно. Ну, і вони кажуть, давайте так, ми зараз вас посадимо на машину до этого самого, до 3 сестер, до перехода. Беларусь, Украина, Россия. И вы поедете туды. И меня ФСБшник завез, посадил на такси, поглядел, как я разлетелся с таксистом, який довезе меня амаль до 3 сестер. И я думал, что все скончилось. Але коли я приехал на 3 сестры и прошел до границы, до кордона, и дал свой паспорт, меня уже там чекали. Эти ФСБшники связались с этими уже за той 1,5 годины, что я ехал на такси, и они проверили все мое життя, все мои стримы, все мои призывы К свержению. свержения влади Лукашенко, и они проверили, коли я последний стрим был, и была моя помилка, я зробив з тупорилими росіянами пару интервью, пока ехал на попутке, что они думали про белорусскую Украину. Ой, про белорусскую революцию, про Тихановскую, вообще про наш народ. И не вытримал, и застримил это. Это была моя помилка. И они все это побачили и зрозумели, что я перешел границу, а уже кордон был зачинений. То здарилося, что я пересек границу, ну, нарушение закона. Ну, короче, меня уже чекали, я дал паспорт, меня с паспортом забрали в комнату отдельную, и молодой хлопец, 27 где-то років, почал меня допрашивать. Коли перешли границу? Я кажу, ой, месяц назад, там, я уже давно там, ну, понимаю, ну, разумею по глазам, что он, все, они про меня ведают, и начало так колотиться сердце, думаю, ну, курва его мать, я ж тікав от турми білоруської, а зараз трапив у такое лайно, где пошлют там, где было то Сенцов, там, где нам вот летом холодно в пальто. Думаю, капец, мне это надо было. И он таки, ну, кажите, давайте, я дурно клею и быстро пишу у этом самом, там, блокую, удаляю все в телефоне. До этого я уже поудалял все, когда меня уже первый раз везли там, когда я первый раз там хотел перейти украинскую границу. Вот, он, телефон сюда, ты что? И как начали на меня орать, и матом, и все, думаю, капец, забрали телефон, ну все, говорит, тобі 2 года. Думаю, капец, от белорусов КГБ утек, а ФСБ трапил. И что мне робить? Ну и думаю, остатнее, что у меня было,
гэта зрабіць, што мне кепска. Бо мне трэба было падумаць, як што далей, ну, што мне казаць. Я кажу, дайце вады, мне трэба выпіць таблетку, у мяне ёсць праблемы са здароўем. Вось. Ну, я, типа, выпіў аналгін, там, ці што, ну, мне кепска, я трухнуў, ну, сапраўды мне было так неёмка. Вось. Ну, і всё, кажа, калі перайшоў кардон, я не памятаю. Ну, то добра, вспоминаю. Адвели меня ў другую комнату, и сижу, типа, вспоминаю. Приходит, вспомнили, молчу. Ну, я зразумеў, что трэба дурня клеить до астатняга. Думаю, надо сыграть инфаркт. И он говорит, вам кепска? Я молчу. Вам вызвать скорую? Я молчу. Думаю, испытай 3 раза. Ну, потому что, як я первый раз сразу скажу, да, давайте скорую, швидко вы выкликайте, типа, спасательный круг мой. Я молчу, и он ближе подошел. А уже забрали телефон, паспорт, у меня все забрали. Я уже зразумел, что зараз приедет команда, и меня повезут куда-нибудь на ВС, СИЗО. Вот. Ну, и уже 3-й раз, когда он спытал, я кажу, так, швидко. Вот. Ну, приезжая скорая, а есть такие упражнения по актерскому мастерству. Як поднять тиск и заставить биться так сердце, хотя там не треба было заставлять. Меня так колосилось от сердца, я думал, что шибы дрыжать, что все чуют, как у меня колотится. И стенокардия. Ну и, короче, меня так спытаю, что? Я кажу, у меня был колись инфаркт. Да дупы никакого инфаркта у меня не было, но треба было что-то сказать. Я кажу, у меня колись был инфаркт, и мне зараз нечто кепска. А коли вам кепска? Ну, уже мне пару годин кепска, а тут нечто зусім стало херово. И на мне глядит тиск, ага, 180. Мера это, потом слухаю, ага, стенокардия, сердце колотится как шаленое. Ну, давайте кардиограмму возим. Кардиограмму взяла, ну, точно, у него прединфарктное состояние, а это и все сочат стоять. Ну, температуру померила 37,2. Короче, ну, каже, йому взагалі кепсько його прединфарктне состояние. А яны кажуть, сапраўды, ён ж артист, ён, може, зіграв. А каже, ну, а ви можете зіграти? Ну, як ви розумієте? Это раз. А другое, у його ж температура, а у другого корона. І тільки тое, що корона, їх наполохало. Спрацювало. Але я до гэтага, у меня был еще один телефон, я его не показал. И у меня годинники были «Живе Беларусь». И я там у туалет пошел и под бумагами туалетными все это заховал. Думал, меня будут брать, треба сховать все остальное про Беларусь, что-то так далее. Ну и, короче, когда сказала, что его треба забирать, и мы обменялись телефонами. ФСБшник взял телефон швидкой, и мы поменялись. И говорит, ну, тогда... Ну, треба, ну, наполохали його, що може померти тут у вас, і ще й корона, буде скандал, білорус помер на границі, то кажуть, ну зараз ми його відвеземо, приведемо у стан нормальний там. Я кажу, мені треба до туалету. Сам туалет забрав, ну, телефон, годинники сховав назад, і мене так донесли до швидкої і повезли у Каменне, ну, що це там, 30 километров у больницы. Привезли в больницу, и думаю, что треба крутить дурня далей, бо тут меня будут проверять. Ну, и кажут, мы тебя положим зараз у больничку. Я роблю вид, что ничего не разумею. И врач говорит, слухай, я ничего не чую, его глаза там закатанные там, короче. Говорит, у него инсульт. Треба вести на... не на МРТ, а що там вони сказали, кудись там до якого-то врача, а лише це ще 20 кілометрів. Слухайте, говорят, забирайте, везите його туди. Ну, а мне ж уже накололи, уколов надавали, под язык там напрыскали, ну, уже я повинен трохи прийти у себе, уже хопить грать. Ну, привезли меня у другий город, и там пришла добрая врачиха, настоящая, сапраўдная, поглядела, а инсульт ты уже не сыграешь. Еще можно сыграть инфаркт, а инсульт нет. Она пришла, поводила, там нога, рука, глаза, ты, все нормально, инсульта нет, забирайте обратно. Говорит, ну все, поедем обратно. Я такие, выхожу, говорю, слушайте, добрые люди, мне уже добро, можно я сам пойду? Так сказали, что вас сказали отвезти, говорит, я с вами не поеду. Я кажу, что мне нельзя назад.
і кажу, я ж не в машині і не з ментами. Я говорю, думаю, що ви звоните? А це ніч була, ніч. Я говорю, думаю, що я з вами буду розмовляти? Коротше, до відзення! І у напрямку Гомельської границі пішком улез по лесу опять. І так я назад трапив у Білорусь, знову праз кордон, добрався у Гомель. В Гомелі написав фейсбучним друзям, допоможіть, бо у Гомелі нікого не ведаю, треба здесь сховатися на пару дзён, каб зрозуміць, што далей рабіць. А і хацеў бегчы зноў праз граніцу, уже праз кордон в Украіну. І чуть не пабег. Мне сябар мой лепшы друг, сябар кажа, Слава, нікуды не бяжы, бо есть такія ўражанне, што на беларускай граніцы есть приказ страляць. Як не будешь, ну, будут кричать «стой», и як не смогут зловить, то будут стрелять. Бо Лукашенко все боится этих террористов, там, змагаров и так далее. Ну, я на одной кватэры 3 дні, і потім на вёску переехал и чакал. И там у нас есть человек свой, ну, это не треба рассказывать, бо это секретная информация, але ж мне позвонил сябр и сказал, Слава, як ты нават сядзіш зараз в туалете, ты одевай портки и бяжи, бо на тебе 6 справ заведено, и не ведают, чему ты до сих пор не в розыске. У тебя нема красной картки на кордоне. То есть тебе менты шукают по 6 справ, уголовные, и лишь, ну, шмат справ, и может до тебе, бо ты не могут тебя знайти, ты весь час бегаешь, бо она здесь лежит. Бюрократия. Мне допомогла бюрократия. И все, я в чым быў, рвануў на кіеўскім, на гомельскім напрамку на Чернігаў, трохі ще там пахваляваўся, калі пераходзіў кордон, але калі мне беларускі пагранічнік аддаў пашпарт, я выйшаў з пункта, ось тады я ўздыхнуў паветра вольнае по-настоящему. Ось так я трапіў у Киев. І потым я знайшоў Хелен, і Хелен мне допомогла уладкуватися вже в Україні. Ну це вже було ось недавно, правильно? Коли це вже було? Ну, жнивень я змагався, листопад я ще бігав, а 16 октября, 16 октября. Кастричник я трапив у Київ. 16-го кастричника. Ось. І ось 16-го кастричника я тут приглядався до наших білоруських суполок, хто чим займається, яку боротьбу веде, тому що я біг не ховатися тут, не жити і якісь там фонди допомоги шукати. А мені треба було змагатися. Я вже тут думав, які тради тут збирати, і знову переходити кордони і там підпалювати дачі, машини, дома этих мусоров, ментов і чиновників з суддями. Но я такий був ураджений, що хлопців забивають, что я не могу до сего момента. Мне здається, что, бляха-муха, мы там не тем путем, как той казал Ленин. Мы пошли другим путем, а лишь нам не хапило. Мы не хотели таким... шмат хлопцев загибло в Украине. Мы вирішили йти більше демократично. Але хто ми? Я не вирішав. Але таких, як я, було не шмат. На жаль. Але і Україна йшла 20 років до цього Майдану. А мы хотели за 3 дні прийти до этого. И так не бывает. Нам треба так само йти. И мы отстаем от України на 20, может, на 30 років по гідності, по ощущенням, як треба відстоювати свою мову, свою країну, своїх братов і так далі. Ми тільки вчимося. Ось. І я поглядів на один тут общественную организацию громадянскую, на другую, на третью, на четвертую. Мне все некие делять портфели, все некие там політика незрозуміло що. І так я трапив на Хелен. Давайте про це трошки пізніше. Я би хотів, от як партизан партизана, щоб от Анатолій Іванович прокоментував, от, бо в нас є, до вашої появи в нас був в Суполці свій партизан. Но він ще не був активований, він же був в стані готовності, але не був активований. Анатолій Іванович, 21 сторіччя. Детективна історія. От так от, білоруси, прокоментуйте. От, ви думали, що є такі змагари, які от вплазь пересікають границі і от таким чином? Ну, я одразу так і не думав, але
Але як то кажуть, предполагав, як то Келенмінська зараз знаєте, твоя білоруська слова. Полагав, що яно так і відбудеться. Тому що ті події, які зараз відбуваються, ну інакше вони не скончуються. Ті часи, коли квіточки дарили, коли ходили, все це скончилося. Бачите, як вони відреагували, влада, на добро, на людське, на ті події. Чоловік з нашого боку, я кажу, з нашого, со сторони народу, він розумілий, він порадочний такий, він, ну, чоловічий, попросту чоловічий. А тут, з тої сторони, то звіри. Ну, що вони зараз витворяють, це є батьки, це є частка людей. Кажуть, що їх, мабуть, 20% зараз збирається. Мабуть, навіть 25%, які підтримують. Я так само маю великий сумнів, що 25% підтримують Лукашенко зараз. І вони кожен раз зараз усміхають, що все більше і більше. І то добре, що БЧБ з Магарині добралися до влади, тому що вони поставили Білорусь на колені і починається. Вони слухають тільки телевізор. Вони в огулі не бувають в інтернеті, а як і бувають, вони мають свій намір, як навдовж затриматися коли корита. Тому що коли корита усій час наповняється, відомо откуль зі сторони в основному з Росії, це Путін показав. Але зараз що є корита? Скончується. Ну, чим вони думають, ці люди, ті є батьки, усій час воно скончиться, обов'язково скончиться. Тому що, ну, у мене слова нема. А такі люди, як ось Слава, вони більше всього страждають, тому що вони справжні білоруси. Так само і я. Так само і мільйони нас, білорусів, вони вельми зараз просто настільки спружені, воно все може вибухнути. Кажуть, що ми там справимося. У Білорусі зараз 16 тисяч силовиків. 16 тисяч, а людей 9,5 мільйонів. Ну, нехай полова активних, нехай 70%, наприклад. Це 5 мільйонів людей, які, ну, просто цю владу на дух не переносять. Тому що то, що витворяє з людьми, це античоловіча влада. У Білорусі зараз ніде нічого нема. Ну і ясно, що економіка сиплеться. Навіть Путін не хоче зв'язуватися з Лукашенко, тому що він став нелегітимним, це головне, то, що він токсичний навіть, то, що він не сприймається, і всі ці біди, які валяться зараз на Білорусі, ще можуть спирати на Росію. Тому що він зв'язався з Україною. Він уграз, як не є. Він не боявся ніколи тих санкцій, а зараз боїться. І які далі виники? Та влада, як довго протримається у Росії? Ну, звісно, я так мару, і всі так маруть, що Лукашенко – це в огулі проєкт Москви. Давним-давно це проєкт Москви. Не було б, а не так, Келенмінська, не? Згодна абсолютно з вами, Анатолій Іванович. Це проєкт Москви. І тому усій час ці сотні мільярдів доларів за 26 років Москва укладала в Білорусі. Такий був форпост, тому що 2/3 у Білорусі ще знаходяться проросійських, пропутінських, таких проімперських людей. З ними нічого не зробиш. З цими єбацькими вельми тяжко. Тому мусово, щоб пройшов доволі великий час. Виросло нове покоління молодих людей, які не глядять тільки телевізор, вони не так зомбуються, глядять новини і беруть їх в інтернет, почуваються їм кепелом, розумом, ось, думають головою. Я не бачу, що робиться, чому ми не живемо так, як що Лукашенко нам каже. Ми у центрі Європи, ми саме серце Європи. Так чому ми не живемо, як європейці? А ми зараз на самому низу. Найгорше, ми навіть на низ спустилися ниже, ніж Молдова, ніж Україна. Колись так казали, дно – це Молдова, це Україна. А зараз стала Білорусь дно.
Знизу ще постукали. Анатолій Іванович, ви на цю тему можете довго говорити, але на наші... А я хотела бы апеллировать Анатолию Ивановичу. Секундочку, Хелен, я скажу один коментар. На нашій площадці от коли тільки починалися перші пікети, коли Сірий Кот стояв, вів стріми, ми тоді ще били навсполох і казали, що, друзі, не можна бути проти Лукашенка і за Росію. От на цьому шляху було певне роздоріжжя, коли білоруси вирішили, що ми проти Лукашенка, але ми за Росію. І головна проблема, ми не Україна, у нас не Майдан. От, Хелен, апелюй до Сайгона. Буду Анатолій Іванович, по-перше, я сьогодні стрейканула дамочку, яка з Рашки відпочивала, дитинок відпочивав у Криму 2 роки тому. Сьогодні кльово стрейканула, кому буде цікаво, могла б навіть і переписку показати, тому що гоноруся тим, що виписала під сраку одної ватної білоруськи, яка вельми хотіла приїхати. Сказала, що ти неадекватна. Мені написала, що ти неадекватна. Я щиро їй написала, ви підтримали окупанти, які забивали моїх братів. Я кажу, це можна відчинити переписку, коли ласка. Я її не ображала, не оскорбляла, але я їй написала ровно те, що я повинна була написати. Це ви винуваті у тим, що 15 тисяч моїх братів і сестер загинуло в Україні. Я українського походження, я ніколи не відмовлялася від своєї України. І я буду обороняти її інтереси у будь-якому містечку, де б я не знаходилася, як і Білорусь. Тому моя адекватность, она публичная, коли ласка, можете оценивать. Мне абсолютно пофигу. Анатолий Иванович, глядите, мы завалили своего часу Фазеля, стрейканули хоккеїста. Зараз ми завалили Євробачення. Ви просто у Білорусі, напевно, не бачили, яка колосальна праця з боку діаспор, яка масірована атака ведеться на усі суполки по Євробаченню. Просто, наколькі ми просили, зверніть увагу на гэтых выродкаў, які дискредитують нашу державу. Яны не беларусы, яны ябацькі, а ябацькі гэта лукашэнкаўскія ватнікі. І сёння мы атрымалі тое, што мы атрымалі. Выключылі з складу журы, выключылі ўжо і песню саму і сказалі, або зменьваеце, таму што яна носіць палітычны такой характар, або валіце да беса. І вось калі гэты гурт, яны сьогодні прачавкалі, што яны, напэўна, адмовяцца прымаць удзел, вось, мы дадушым гэтую сітуацыю, таму што гайка на, як я казала, на шыі плешывага, яна ў яго закручваецца, гэта ён не Беларусь закручвае, ён сябе дакручвае, і ўжо не толькі сінія пальцы, і вочы ўжо выпадаюць, ён же ж, паглядзіце, з якімі эмоцыямі каментуе ўсё тое, што адбываецца. Я останній час за ім назіраю і думаю, калі ж ти ўжо лопнеш ад злосці нарэшце. Таму мы з Славай, калі размаўлялі астатні час, я сказала, у нас ёсць сілы, у нас ёсць моц ганяць, у нас ёсць натхненне, і у нас ёсць жаданне вызваліць нарэшце Беларусь. Все гэтыя вбросы, што ой, расіянцы дапамогуць. Паслухайце, расіянцы самі зараз у такой дупе сидять, что им не то, что не до Беларуси. У их холопы зараз с голоду подыхать пачнут. Крым у гауне тоне, у прамым сэнсе. Я, калі писала свой тикток, гэта не было некой метафорой. Гэта у прамым сэнсе слова люди зараз, якія там знаходзяцца, яны моюцца тым, что, прабачце, з труб дастаецца і не фільтруецца аніяк. Мне шчыра шкада, я звярталася да украінцаў, да тых украінцаў шчырых, якія там яшчэ засталіся патрыёты, і яны чакаюць той момант, калі будзе іх выхад, і яны нарэшце ад гэтага ўсяго бруду і смярдзючай субстанцыі адмыюцца і скажуць: Боже, як же доўга мы чакалі таго, каб павярнуцца нарэшце да чыстай крынічнай вады. Разумееце, я буду одна з тых, хто будзе дапамагаць маім украінскім сваякам ставіць хутчэй украінскія сцягі над дзяржаўнымі установамі. А я скажу, Боже, як добре, що Хелен все це робить не з тюрми,
якоїсь там Вакрестіна, а вона робить це в вільній державі, і тоді хватило духу у тебе, у нас хватило потрібних слів для того, щоб ти от зробила цей крок не так, як Слава робив на пузі, а ти ще якось змогла, і я радий, що зараз ми всі бачимо плоди вашої роботи. Це по крупиночці, це зараз, звісно, боротьба вся в Білорусі переходить за межі Білорусі, бо всередині люди загнані, всередині люди вже бояться, але ще не вечір, як говориться, тому Хелен, ти розумничка і ти робиш неймовірні речі, і ми це з Василем вчора, коли давали інтерв'ю цьому поважному пану, підкреслювали, що з тебе користі набагато більше, коли ти в Україні, а чим ти мала бути за ґратами, і ніхто би не сумнівався, що там тобі вже якусь цю паличку готували. Василь Васильович, додайте щось. Так, однозначно, я пригадую ці моменти. Я більше скажу, коли вперше ми тісно познайомилися ще в 19-му році з Хелен, я відчував, що це потужна людина, за якою буде шлейф самих різних і голосних справ, саме в революційному плані. І це моє відчуття мене не підвело. Тому, Хелен, бажаю успіху на ниві боротьбі за незалежність Білорусі. Велика дяка за той доробок в українській справі. І дійсно, коли в тебе вільні руки, можна творити значно більше. Так, руки вільні, серце чисте, незаплямоване, і підтримка друзів, і допомога друзям так само зворотня, вона є відчутна. І я більше скажу, ми подолаємо цю гідру. Просто для цього ми ще додамо чимало сил, але це буде тою винагородою, якою ми будемо задоволенням користатися. Ба більше скажу, скористаються і ті люди, які не мріяли про це, але то хай їм буде великий аванс на майбутнє, що вони творили після того хороші справи. А зараз ми всі разом радуємося і можемо друг другу зараз говорити приємні, можливо, критичні, якісь свої посили слати, але ми це робимо зараз, в цей час, і сподіваюсь, надалі так само буде. Тому, сябри, вільні народи, які мають вже незалежність, а ті, які борються за неї, це Північний Кавказ, Казахстан та багато інших, кого ми, можливо, не... До речі, Молдові теж, при тому всьому, що Майя Санду прийшла, в них теж там складні йдуть процеси, тому що ті всі Додони, дурмони, вони роблять свою негативну справу на зразок тієї, що робить Лука. Але якщо вже Додона немає, то Лука своїми пазурями, кігтями кровавими уцепився в тіло білоруської нації. Тому, друзі, подолаємо однозначно. Живе Білорусь, слава Україні, Ясашин, Азербайджан, Алга, Казахстан, свободу всім вільним народам. Чекайте, що Мабуть, нас ще В'ячеслав, стільки ще розказувати. В'ячеслав, трошки передихнули. Одну хвилиночку, я хотіла би відказати ще пану Василю, мабуть, трошки додати з гэтых промінчиків натхнення, тому що коли я чую, що руки у білорусів трошки, мабуть, десь там ховаються, кажуть, що опускаються, натхнення зникає, ось нема просвіту. Сябри, кажу літерально свою історію, глядите. Я починала з маленечкої активісточки, і у мене була маленечка суполочка на площі. Потім у мене суполочка, і вона трошки, звеличилася, тому що я у команді вже, Микола Статкевича була, поширила гэта все. Потім трапила, широко кажу, не випадково, в українську суполку, об'єдналися. Далі, білоруський гурт, український гурт, об'єдналися. Зараз з нами Казахстан, Азербайджан, об'єдналися. Білоруська діаспора, українська діаспора сябрують поміж собою. Упевнена, що у хуткім часі долучаться і інші діаспори. І ось з узровня маленької активістки, фактично одної дівчинки, яка спробувала нечто зробити, зараз я бачу у своєму оточенні тисячі людей. Ось літерально з вами я розмовляю зараз. За ось ті 46 хвилин, які ми у ефірі, мені написало 7 чоловік.
І вось гэта, яно капіталізуецца, і вось гэты крэдыт даверы, ён толькі ўзрастае. Слава, дарэчы, гэта твае людзі ўсе 7, так што дзякуй за працу. Я вельмі рада, што ты мяне... Жонка подходила. Я тебе казал, что я сидеть не буду. Тихо, тихо, дайте слово. Жонка подходила и сказала, это что, Санников? Ну так. Абсолютно. Анатолий Таму, Иванович. сябры, натхнення, беларусы. Я кажу, хто не, гэта побачыць, Слава, пачуе. гэта Слава, там, щоб не чула. Так, гэта Слава наш скора. Хто А яшчэ- пачуе, хто пабачыць, ніколі не дазваляйце сабе казаць, што вы стаміліся, у вас няма жадання, у вас няма часу, у вас няма натхнення, вы не хочаце, вам набрыдла. Калі вы гэта кажаце, вы аўтаматычна ідзеце ў суполку назіральнікаў. То бок я паназіраю. Эфект ад назірання заўсёды 0. І таму боку, і таму. Таму я прапаную пераходзіць на бок светлых, пост у дзень, фотаграфія з пратэсту, калі ён быў, рэпост з дыяспары, нейкая копейка, калі дапамагаеце, мабыць, камусьці. Нават у Беларусі, слухайце, мы арганізацыі займаемся, ну, Слава дакладна можа пацвердзіць, у нас цэлы валанцёрскі рух у Беларусі, калі нам неабходна камусьці дадаць дапамогу, у нас няма пытань. Гэта пры тым, што беларусы у абсалютнай такой інфармацыйнай ізаляцыі, дваравыя чаты, вельмі маленькія суполачкі. Але, тым не менш, калі неабходна, мы побач, і у нас ёсць магчымасці. Гэта галоўнае. Верце ў тое, што Беларусь вашая краіна, і бярыце прыклад нарэшце з украінцаў. Мова, культура, гісторыя. Всё. Больш нічога не патрэбна для того, каб ідэнтыфікаваць сябе як беларуса. Не таму, што гэта модна, а таму, што гэта ваше, нацыянальнае, роднае. Те, що буде вас відрізняти від всіх решт. Хелен, яшчэ пытанне такое. Зараз сачыце таксама за падзеямі, што ў Беларусі адбываецца. Ну, чулі, што 15 гадоў шьют Тихановскому, там купа статей всяких приписали. Давайте новостный блок трошки зместим, тому що купа інформації, обов'язково обміркуємо, але я хотів про той час X. Усі кажуть, зараз усі гудуть час X, час X, час X. 25 сакавіка День волі, там нічого особистого такого, мабуть, не відбудеться, звісно. Выйдуць людзі, не выйдуць, гэта не галоўнае. Ўсё пытаецца, калі той будзе час X. Мабыць, у траўню, мабыць, у чэрвені, а можа, якраз у красавіку. Хто я ведае. Што можна сказаць пра гэты час X? Фейкавы гэты час X? І чи насамрэч гэта такая падзея, якую чакаюць беларусы? Слово Славі, давайте. О, можа, Слава адпавядзе на той про пытанне. час X. Чи відніше вам стало час X з київських пагорбів? Ну, я хочу вам сказать, что кожны день гэта час X. Калі мы упэўнюем каждый день новых людей дачыняцца до барацьбы ці з'ехаць, бо я нават зараз думаю, чым больш людей з'язджае, на жаль, можа кому не падабаецца, тым менш грошай застаецца там у Беларусі. Колькі уже крам, сколькі закрылось магазинаў, а гэта ўсё удар по эканоміцы. Колькі людзей страйкуе, не ходзіць на працу, звольніліся. Гэта удар по эканоміцы. Як мы не змаглі радыкальнымі мерамі і фізічна знішчыць гэту ўладу, то трэба пераходзіць на якую вайну? На асадную. І кожны дзень, гэта кожны дзень X. Таму і боремся кожны дзень. Дапамагаем людзям, звольняем людзей, пересылаем лісты ў турму, дапамагаем гуманітаркай. Тут сустракаем беларусаў, дапамагаем у хостэле харчаваннем, пітаннем, пражываннем, це што робіць Хелен, і я зараз далучыўся, і я зараз зрабіў сумесны праект у нас Хелен за беларускай дыаспоры, дзе я зараз з'яўляюся кіраўніком беларускай дыаспоры в Украіне. Мы перайшлі на другі ўзровень дапамогі беларусам. Не толькі ладзім акцыі, бо акцыі, ну хтосьці можа і акцыі трэба каб ладзіў, але ёсць более важливые рэчы. Есть рэчы, про якія я зараз не могу казаць. Можа, і яны зіграюць сваю ролю, якую мы зараз готуем. Я нічога не буду казаць про 25 сакавіка. Це, ну, можа, я чого не разумею. Есть другія людзі, якія гэтым кіруюць. Я разумею, што трэба, каб кожны на сваёй фронте, на сваём крыле рабіў сваю справу. І так сапраўды сказала Хелен,
сядзець гэта здрадзіць. Сядзець гэта быць хуже, чым ебацькаю. Тыя хоць ідэйныя, разумееце? Яны хоць хворыя люди. А гэтыя, ну як, мы потым на ваших плечах у рай уз'едзем. Ці як? Ці нават будуць казаць, як седзячы потом, я ж тоже змагар, я ж типа, ну, я ж тоже там. Ну, потым це адрозніць вельмі лёгка, змагар ты ці не змагар. Але я думаю, що насапраўды це дзень Х, це розтягнуть. Ён кожны дзень. Поки пауза, друзі. Хочу сказати, що тільки що на канал Наша Україна, ну, Русь, а верніше на наш проект, друзі, від Анатолія Олександровича 500 гривень. І вчора Наталя Іванівна 100 гривень. Дякую, друзі, за підтримку, адже ці кошти, які ви надсилаєте, дійдуть до наших волонтерських проєктів. Нагадую, їх 5. 2 волонтерські допомоги армії та 3 допомоги нашим родинам, сім'ям, де, на превеликий жаль, загинули батьки їхні, які боронили Україну. Дякую. Дякую, Василь Васильович. Дякую, підтримую. І от буквально ви дізнаєтеся, куди спрямовані будуть вже за декілька днів, це 15 число. І, по-моєму, 200 гривень залетіло діточкам на цукерки, це ваш донат. У мене теж висвітлився на систему донат. Так, друзі, отак по крупинці, отак от потроху. Так, у нас в минулому місяці був невеличкий спецпроект білорусам-сябрам. Ми розуміли, що в той момент нам потрібно і підтримати рух Хелен і той антикризовий центр, який зараз допомагає. От вам адресна допомога. От людина, яка вперше попала в Україну таким важким способом, зустріла різні організації, різні напрямки, різний рух, але адресна цільова допомога йде от іменно від тих людей, які конкретно розуміють, що потрібно в той момент. Це щось поїсти, десь зупинитися, якісь перші речі теплі і якусь можливість адаптуватися в цих умовах. Я хочу задати питання Славі, як вам адаптація в Києві, в Україні проходила? Ну, я зрозумів, що друзі з Майдану. Ну так, перший час там один на тиждень забрав до себе, другий на тиждень, третій. Але я кажу, хлопці, я ж не можу жити у вас. Це неправильно. Я розумію, що їм, п'ю, сплю, це там за це я не плачу кошти, але ж я не приїхав спати, їсти і пити. Треба працювати. І треба працювати, але всі мої сябри жили поза Києвом. І мені треба було звернутися в Києві, а вже в Києві треба десь жити, треба щось їсти, розуміти, куди ходити, як що робити, ну так дочинятися. І так як я режисер, актор театру і кіно і театральне, то я почав робити перший свій фільм про біженців з Білорусі, щоб довести про гэты жудасні історії про тих людей, які тікають сюди з дітьми, без дітей, одні покалечені, стріляні і так далі. Мне, ну, шмат я назбирав гісторій, навіть хотів зробити одну серію, а зараз нешта спинився, не ведаю, і мені навіть на 2 не хопить, але не хочу розтягувати, хочу зробити таки одну серію, но важко. І потім, як зустрівся з Хелен, і то вирішив, що менавіта про Хелен і про антикризний центр першую чергу повинні доведатися люди, і ось пропонував Хелен зняти кіно, документальную стужку, правдивую, тому вас і запросив на інтерв'ю, і це Олекса там інтерв'ю був, Хелен, я заставив її приїхати у Київ, дати мені інтерв'ю, але і шмат людей давали інтерв'ю, які вони допомогли, ви допомогли, так само тими донатами і так далі. І переоцінити гэтую справу, гэту допомогу нельга, це гэта історичний момент. Це я кожен день був уражений, як зустрічався з цими людьми, потім я жив у хостелі, чув гэты жудасні історії і бачу, як вони релаксувалися, як стрес гэты виходить, бо кожен на моїх очах приїжджає і тиждень живе, як загнаний, як медведь у клетці. І потім усмішка вже просто тільки тиждень з'являлася у чоловіка, і він тільки потім писав, що все нормально, додому, там, до сябров. Який жудасний час живуть білоруси. Ось. Тому і суполку гэту дыаспору зрабілі, і астатняе я вырашыў, што я зараз буду ісці побач з Хелен за тое, што яна мяне запросила, я вельмі удзячны, падтрымала, і я разумею, што я сваю энергію, а ў мяне дуже шмат энергіі, я вельмі энергічная людина, я хочу посвяціць нашай барацьбе тут в Украіне побач з Хелен.
Браво, браво, Слава. Знаєте, коли я вперше побачив той короткий ролик, де ви до москальов звертаєтеся, я відчув, наскільки він потужний, наскільки він ємкий. У ту умовну хвилину, а там десь було або 62 секунди, або навіть 60, ви вклали всю суть, всю біль, весь посил до нації своєї, до друзів тих, які все це роблять і підтримують. І я відчув, це просто круто. І Друзі, я а бачу зараз... Вам зараз видно екран? Видно. Я би хотів зараз його включити. Є два ролика, які до зустрічі вчорашньої ми вже активно обговорювали і не один раз. Я би хотів нашим глядачам показати. Який побив рекорди в Україні по прогляду. І потім я хотів би, щоб Слава прокоментував. От сидів і вирішив записати. Але перед тим, як ви скажете, я включу цей ролик, не знаю, чи звук буде. А він не дуже довгий. Поїхали. Послухайте, яка цікава думка прийшла мені в голову. Коли білорусів почали збивати, сажати у тюрму, відкривати кримінальні справи, белорусы вымушены были съехать до братских народов, у Польшу, у Литву и до своих братов, украинцев. Украина дала притулок белорусам. А куда вы, россияне, поедете? Где ваши браты? Кто вас прийме, сховає, дасть допомогу? Ви ж усім насрали у світі. Ваш дом тайга, і ваші брати медведі. Дожиться до такого треба мати розум. Дякую тобі, Україна, Польща та Литва. Живе Білорусь. Слава, так, сьогодні була репліка, знаєте яка? Не оскорбляйте медведей. Насамрэч, глядзіце, гэта такая паважная. Куды яны пабягуць? У Расію? Расія іх не прыме, гэтых ябацяк. Людзі, там Мы ніхто зараз іх про не прыме. россиян кажем. Да-да. Ну я і кажу, гэтыя ябацькі не пабягуць нікуды. Ніхто іх, ні Польска, ні Прыбалтыка, ні Украіна іх не прыме. Таму што гэта ўсё... У Расіі таксама. Хто іх можа прыняць? Путін? Гэта Путіну гэта адработаны матэрыял. Нікому яны не будуць, таму яны, як загнаныя звяры, зараз будуць сядзець у Беларусі. Анатолий Иванович, а вы ведаете, что я по стопах Славы пошла, и он же ж меня дряному не навучить. Я так само... Не зупиняйся, це ж Кажи, невеличкі суми. кажи. То. Я так само, Анатолий Иванович, я нагляделась на Славу, меня жаба задушила, что он такой популярный. Я так само запилила ролик, и он набрал 60 тысяч переглядов уже. Але пан Василь поліцив, що я ще молода і недостойна того, як мені показували по сиденьках, тому мій ролик не прокрутив, а прокрутив Славін. Ну ладно, у мене є до чого тягнутися. Правда, Слава? Ми ж разом тепер будемо піарити мої ролики. Я просто цілий фільм зняв. Ми зараз про твоє кримське гімно ще подивимося, ти не думай. Просто ти в нас кожен день. Хелен, навіть про мене нету такого кіно, як є про тебе. Яке ти прем'єру повинна. Да, усім своїм злорадникам, які зараз будуть глядіти нас, похвастатися, тому що всі піарили офігенні інтерв'ю на відомих каналах, де можна було побачити цілих 150 лайків. Дик ось, мої шановні, я дійшла до уровня, що про мене і мою команду головне, і Олексу здимають особне кіно. Так що быть... І не посмертно, саме головне, ще, розумієш? Так що бути у білій суполці, працювати прозоро, сумленно і щиро від серця, гэта оказывается клево, тому що ти достоин будеш не короткого інтерв'ю у невідомій газеті, а цілого кіно на увесь світ. Так що, Слава, щиро дякую за пропозицію. Давайте ми послухаємо, як ідея прийшла. Хелен, але ж популярність – це дві сторони медалі. Це як і положительні Слава, я не дарма її опранула. І це отрицательне. Лайна поясі трохи, то так теж. Нормально.
В'ячеслав, я завжди кажу, той, хто в мені говно кидає, стоїть з брудними руками, а я настільки мобільна, що можу уклонятися. Тому тут хай хейтери, то не дарма. Казала одна моя знайома, пережили ніщиту, ізобілія якось теж переживемо. Ну так. Не питання. Славко, а як прийшла ідея? Ну, ідея прийшла, якби зрозуміло, ну, але ж зараз в голові клепка є, да? Зараз Телефон є, Слухай, Василь, палка слухай, є. Василь, так, слухай, я лег спать. И мне, ну, под ураджением там, некоторый там день, нечто там Хелен шмат зробила там для людей, і мені щось таке стрільнуло в голову, думаю, а чому гэта ведають тільки ті люди, які навіть стидаються знімати, їх блюрать, і я думаю, це несправедливо. Це така дуже праця, і навіть діаспори не шмат, ну, мало чого бачать, бо не весь час фідбек це є, люди не весь час знімають подяку. Я думаю, то треба зняти таку подяку, як побачили з діаспори усього світу, а не тільки Ірландії, Франції чи Канади. І може до нас долучиться до Хелен ще, я допомогу приведу ще некілька діаспор, ми усилимо гэту нашу зброю і зможемо там перетягнути більш людей і так далі. Бо у Хелен шмат проєктів там з університетом, з другими там є проєкти, які треба розвивати, бо це така, ми окопуємося тут на довгий час, як партизанська боротьба, і треба білорусів забирати сюди, і щоб вони приїжджали в Україну. Ось. І в мене думка возникла зняти окремий фільм, и я ей написал, а она мне не отказала, и я весь ночь не спал. И я телефоную, пишу, звоню, як проснешься, потелефонуй мне. И, короче, до речі, я не спал всю ночь, пока она мне потелефонувала, сказала, что ты хочешь? Я кажу, слухай, є така думка, треба Наша зняти Хелен кіно. така, Слава, наша Хелен така, балована наша Хелен, ви думаєте? А я Всі така, Ну ти ми її думаєш, все прощаємо. Ти думаєш, я говорю, я впевнений, треба зняти, бо я не зможу жити. У мене така ідея, як узражається, то як там так написати, Не, Слава Лукавич, и он мне сказал, Алена, я хотела бы, я буду снимать, и он мне сказал, я почал снимать фильм про беженцев, я хотел бы взять у тебя комментарі. Я думаю, ну... А потім я сказав, що я передумав і хочу зняти про тебе віддільно стужку, бо мені мало місця в просторі кіно. Ну, Значит- я, мабуть, я не планувала, що ось особливо про антикризовий, я ж не, ну, я щиро кажу, я у думках, що, ну, біженці, ми, все логічно, Олекса, я там нормально согласувалися, все. Ну і так само біженці давали інтерв'ю, але це другий формат біженців, які фідбек записували, ну і так далі. Це інша справа. То кіно ще буде зараз монтуватися і так само буде. Але зато... Друзі, я не зможу сьогодні заснути. Я хочу зараз зробити заяву. А я тобі дошлю фільм. Можеш сьогодні дивитися. Як Хелен, слухай, як Хелен дозвол дасть. Дивіться, то ваші справи. Я гонорар, коли получу, тоді за інтерв'ю, тоді буду дивитися. А зараз це. Друзі, я хочу зараз зробити офіційну заяву. Хто не згоден з тим, що я зараз скажу, можете відключатися і більше на посередньо не приходити. Хелен, Слава, пообіцяйте мені, коли зміниться білоруська влада, прийде демократична влада, вас все налагодиться, ви знімете фільм про Сайгона нашого. Він стільки вам може розказати. Вам не то, що фільм, у вас буде цілий... Трилогія. Ну, слухай, у меня... Слухай. Слухай, Василь, то у меня есть Мара, я хочу быть керівником Білорусфільму, бо Білорусфільм у лайні, а я кінорежисер, я хочу на уровень Голлівуда підняти білоруське кіно. Славко, на Samsung S10 ми дозволяємо зняти фільм про Сайгона. Зараз. Не треба нам... Зараз, так? Ні. От коли буде все класно, у вас будуть круті камери, у вас будуть машини, світла, ті бутерброди вам будуть робити. А ні, а от приїхати тако, Сайгон вже трохи постаріш, буде ще солідніший. Він стільки вам що має розказати. Він по селах вас провезе. Пообіцяйте, що от іменно от тоді, коли налагодиться життя в Білорусі, ми будемо на 253-й посиденьки дивитися прем'єру фільму про Сайгона. Більше додам, друзі, дозвольте. Як скажете, друзі. Я якраз зараз тільки по селах і проїхав.
Як Тільки скажете, цілий друзі. тиждень їжджу по селах, тому зараз ролики не роблю. Все, такою- Анатолій Іванович, я вас пропродюсував, все, тільки... Але откуль ви відаєте, що я зараз їжджу по селах? Я Цікаво. знаю, що таких, як ви, видатних, як Хелін, як Сірий Кот, от ті хлопці та дівчата, яких ми можемо пощупати, їх тисячі є. Тому, але я що буду? Буду пропихувати своїх, на що мені хтось. Це вірно, і невеличка ремарка, друзі, Так, коли пан наступить продюсер. справжня в Білорусі влада, прошу, запам'ятайте, ватників з України в Білорусь цвітущу не пускать. Ні. Ми Бачу, блокуємо. які ви зараз натхнені, як приємно слухати вас, глядіти, як ви запалюєтеся. Звісно, зараз у Білорусі було б тяжей, значно тяжей, мабуть, і не було б такого великого настрою. Бачите, що з вами робить Україна? Що з вами робить воля? Це десятки тисяч людей, лепших людей, які виїхали зараз за межі Білорусі, вони ж всі повернуться. Як розквітне Білорусь, я так уявляю себе, що може відбутися з Білорусю, коли наступить, я не тільки про те, що випито буде шампанське, що тиждень будуть люди від радості скакати, просто скакати, я не уявляю це, тому що і я так само буду скакати, хоч і вже... Бо хто не скаче, той москаль, правильно? Тож, Анатолій Іванович, я розпрацювала зараз для допомоги у Білорусь 3 складові. 3 складові, які повинні одночасово просто ось гэтую гайку, як я кажу, Синепальцевому, докрутити, каб в очі повилазили. Гэта вулиця, гэта стачкуючая, ну, стройками наші, і замежжа. Коли ми бомбанем одночасово з 3 боків, одні виходять, другі ігнорують, треті інформаційно підтримують і роблять усе можливе, щоб підтримати тих, хто у Білорусі, ми з 3 боків зможемо усе. Просто ми зараз повинні кожен... Розумієте, Білорусь, у чим біда Білорусі була? І мені здавалося, що я не права, але зараз те, що я назираю, я права на 100%. Нас увесь гэты час дробили. Дробили з замежжем, дробили з вулицею, дробили з домами, з хатами. Ви ж ведаєте, шматкватэрныя хаты, гэта ж як скворечники. Тільки чирикають, але кожного в своєму скворечнику. Ніхто ж поміж собою не розмовляв. Доктори, особливо самі собі у своєму соку. Ну, мабуть, я помиляюся, але я це бачила. Наставники собі, лікари собі, бухгалтери собі, там решта собі, заводчані собі дробили. Зараз, я ж кажу, вулиця, стачка і замежжа. О, ми Звездюліну підвісимо, Анатолій Іванович, повірте мені. Дай Боже, каб хутчэй это было, і може яшчэ до лета. Што адбылося такія перамены ў Беларусі, тому що уже нема цярпення ніякага. Я гляджу зараз за настрой людей. Не думайте, що люди так адразу зніклі, як жа. Не, яны зараз наадварот, усе прыніклі да больш і шукаюць навіны. Што насамрэч адбываецца ў Беларусі? Сачаць ўсё больш і больш. І бачаць, що той прыгнёт, які зараз Лукашенко робіць по Білорусі, яно яшчэ горш для яго самого. Анатолій Іванович. До мяне таксама прыходзілі уже. До майго сябра, до третьего. Юра Одеса Прага. Ніхто їх 100 уже не гривень. боїться. Вітання шановному Просто панству. ніхто не боїться. Приємно бачити розумних людей беруть, в одній купі. приходять, Разом садять, всіми сили. Я уже такого Борімося і страху поборемо. великого нема. Може так, як Юра, Прага 100 перший раз, гривень прийшло, ви чули. як перший раз, А особливо там 10 дзяцей, наприклад, яшчэ, гэта трохи реагуе. Але тыя, которые уже 10 былі, такое прыходзілі, уже ніякага страху няма. Наадварот, як кажа Слава, страшна злость, просто ўсё кіпіць, каб не нарабіць якой праблемы. Вот так само і у мяне, у многіх людзей просто кіпіць. Только чырыкнуць, і той чык, я ведаю, як, не буду зараз казаць занадта, і ўсё, і запалае Беларусь. Не думайте, що нічого тут не адбудзецца, і все там страчено, Лукашенко на 5 гадоў будзе сидіти, нічого не адбудзецца такого. Я щось маю такі, вангуючи, що летку штосьці обов'язково адбудзецца. Будзе змена, і все. Ось, калі кожны, я яшчэ раз падкрэсліваю, нельга зараз назіраць, можаш нешта рабіць, халера, рабі, толькі не сядзі на дупе роўна.
Мы зараз будем агітаваць тачками. Поглядите, мы Яру амаль додушили. Ви просто не ведаете, яка зараз шалёная ідзе кампанія, ну, не супраць Яры, а у падтрымку Яры, что холера, калі не выконваюцца ваши патрабаванні, мы вас падтрымліваем, тому что вас наколіць ровно так же, як і нас накололи. Там няма, правовый дефолт в Украине адбыўся, закону няма. Шкоду сегодня забаранили продавать самую вядомую марку, вы ведаеце, читали, напэўна. Аднівей адмовіліся. Чаму? Тому что яны хоккеиста не падтрымалі, вораги номер один, разумеете? Тому я кажу, об'єднаними силами вулиця, выйдзе вулиця, холера, нехер идти на працу. Ну, мабуть, я не права, але якого беса ви з вулиці у понеділок з ось такою головою прийдіться на працу? Що ви там забыли? Страйк. А тут і замежники, інформаційна бомбежка, підтримка компаній, які відмовляються працювати з Білоруссю, з білоруськими компаніями, плюс атака на амбасади білоруські, я умовно кажу, атака, ми інформаційно можемо тільки атакувати. Я палатку під білоруською амбасадою в Києві поставлю і буду кожен день свічку тримати на супроти її, і здимати це буду, і всьому світу показувати. Нехай курва, яка там сидить, бачить, що я білоруська, і я не сиду з площі. І так буде кожен робити під амбасадою у кожній країні світу. І це не буде психологічний тиск. Буде, і яшчэ якой. І я нагадаю, зараз в Україні розглядає РНБО, нібито повинен розглядати по запиту Олексія Гончаренка, яким чином у білоруського олігарха трапила українська труба по нафтопроводу. РНБО буде розглядати. Нема питання. Будемо, значить, ось таким чином розмовляти. Хочете як по закону? Буде вам як по закону. Ми не закликаємо до ніяких там діїв, на які люди не готові просто. Але хочете як по закону? Ми, згодно нашому законодавству, зробимо все як необхідно. Сказано вам тележку одну у день таскати на працю. Якої холери 10 таскаєте, як план перевиконати? Заради кого? Ради этой мрази плешивой? Ні. Сказано одну тележку. Ось одну тележку цілий день тягаєте. Нема тележки, стойте в поліції, тому що ви не можете свою працю, згодно тому контракту, який ви зробили, виконати. А лепш за все, просто страйкувати. Прийшов на роботу, став руки у боки і страйкуй. І бухгалтери, і юристи, і економісти, і заводські, тому що у вас люди на вулиці стоять. Не заробляйте гроші на гэты замахи дубінок. Не заробляйте гроші на тих виродків, які... Гэта не розвиток економіки Білорусі. Гэта не капіталізація у развіццё. Гэта роўна ўсё ідзе на сілавы блок, а сілавы блок зараз стогне. Калі прокурорам забараняюць карыстацца чайнікамі нават, вы мяне прабачце, эліткі не дазваляюць піць у прыватных своих покоях кавочку, тому что, бачите, электроэнергия нема за что куплять. Ёсць эффект. Опускать руки, особливо зараз нельга. Весна прийшла, прийшов час відпочивати на вулиці. І то, що зараз він міняє так людей, перетрахивая свою, ну, весь час чиновників, то саме це результат. Друзі, і не забувайте, що ми теж, українці, не сидимо, склавши руки, я умовно кажучи, інформаційні війська. Ми для вас підготовили очень серьезный азиатский фронт. Сейчас наши друзья-казахи четко понимают, что белорусы и украинцы — это максимально близкие люди, братья, что русские и украинцы — это не такие близкие братья. И я думаю, что с помощью нашей, я перешел на русский язык, много нас казахов смотрит, с помощью нашей хунты из Казахстана мы эту лодочку Таежного союза раскачаем. Уже все казахи понимают, кто такие ябатьки, кто такие ясветки, и кто такие нормальные белорусы, змагары. И таким образом, сейчас уже вот я не дам соврать, вот ребята в чате, казахи, за время общения с нашей суполкой, плюсиком поставьте плюс, если вы поменяли свое отношение к белорусам и к Беларуси, ставьте плюс. Минус, ничего не поменяли, вы так и это будет то же самое. То есть минус не поменяли, то есть белорусы такие вот как русские, такие как мы, или это свободолюбивые, как мы с вами народ. Поэтому
човник розкачується, все працюємо так, як має бути, і кожен на своєму місці, як сказала Хелен, має лупати ту скалу. Василь І Васильович каже, додам, пробоїну в тому човні знизу 3 штуки ми зробимо. Тобто, розгойдавши човен, треба ще пробоїни робити, і все буде добре. Саме так, пане Василю. Ну розкажіть же про це кіно, коли воно буде, Хелен? Ти вже вирішила, в якому кінотеатрі буде, чи як ми маємо це все зробити? Ну, я думаю, без піара тут взагалі не можна робити. Но мы покуль мы согласовываем сценарий, я бы хотела, да, так, ну, мабуть, спойлернуть трошку, що буде кіно, буде називатися «Антикризовий центр», коли там я ще назву слава не змінив. Я щиро кажу, я не міркувала, що воно буде у такому форматі, у такому вигляді. Ну, коли він мене спитав, що мені змінити, я сказала, ти мастак? Ну, літерально так, Слава підтвердить. Я сказала, ти мастак, ось ти як бачиш, так і роби. Єдине, що я, ну, не буду вже спойлерити до кінця, внесли некоторые штрихи, які я полічила необхідним зробити, тому що картинка би без некоторых, скажем так, людей, вона була б неповна, тому що він піднімає питання, на які ми з Олексією вдома вельми скромно відказували, розповідали неякі речі, тому ми полічили необхідним ще додати ось до цього ізюму. І я щиро дякую, що пропанова моя, вона ось, я так зрозумію, буде корисною, якісною, тому сябри, готуйтеся до прем'єри, звісно, ми загодя повідомимо про вихід цього фільму. Я не ведаю, коли Слава, а трейлер якийсь є? Давайте трейлер будемо прокрутити. Ну я зараз і зрозумів, що ви кажете про анонс, то я можу зробити трейлер. Так, можу зробити трейлер. Так. Коротше, народ, купляйте білети. Білети під кожним відео, де ви зараз дивитеся, є реквізити. Білоруський дім. Реквізити доступні. Проект пана Василя під моїми всіма відео, ось вам оплата за ту роботу Славка, і ось вам вхідний білет на прем'єру. Тому, друзі, долучайтеся до підтримки антикризового білоруського центру, підтримки наших проєктів, адже це те саме мінімальне, що ви можете зробити кожен на своєму місці. Крім того, що бути українцем, прославляти українське, або бути білорусом, прославляти білоруське, або бути вольним казахом. Тому, друзі, не жалкуйте коштів, підтримуйте проекти. Підтримуємо, друзі, хороші справи. І хочу задати запитання з чату. Любов Васильівна Стримахович, канал про життя. Пані Любов питає, а що думають сябри наші на рахунок отого фільму, який вже вийшов і йде, ви всі його, мабуть, бачили, про те Лукашенківське, так, що ви скажете? От ваше враження, якщо? Ну, моє враження таке. Одразу віддаць, што гэты фільм, ну, як бы, гэтыя матэрыялы даволі такі старыя, я ўжо там много з тых матэрыялаў, якія паказвалі, не раз уже бачыў. Другая такая напрамак, гэта яны, ну, показалі штось такое падобнае, як і Навальны. І пытаюцца, для чого ўсё гэта фільм той рабіўся. Але, канешне, вялікую справу зрабілі, таму што 3 мільёны ўжо зараз праглядаў з беларусы, не толькі беларусы і украінцы, там, мабыць, і расейцы са ўсяго свету паглядзелі. Ну, нічога такога новага ввогуле асабліва-то не было. Усе ведаюць, хто такі Лукашенко, ведаюць пра яго гэтыя дворцы, якія ён пабудаваў, ведаеце, адкуль гэтыя грошы там цякуць. Нічога такого асабліва не, але некаторыя людзі, якія не ўдаваліся у дэталі раней, для іх гэта было навіной, даволі такой навіной. І пытаюцца, для чого ўсё зроблена. Канешне, гэта бліжэй да вясны, таму што вясны ўсе чакаюць, што гэты час X абавязкова адбудзецца. Зараз будет падрыхтоўвацца до 25-го, до Дня волі, як там, бачыце, падалі заяву о Мінгорисполком, каб правесці, як адрэагуе, вядома, як адрэагуе, хутчэй сяго не дасць ніякай, як то кажуть, разрешення на дазволу не дасць, тому що там ковід, що-небудь придумають, але яны гатуюцца даволі так сур'ёзна до Дня волі. Церцель зараз хапаюць людзей, усіх хапаюць. Церцель чулі, што казаў, то і уже і выбухоўкі панаходзілі, і там і що.
кожны раз, як толькі дзень волі альбо якія-небудзь, і ўсё адразу пачынаецца гэты у іх у ўлады бзік. Сразу выбухоўкі уже там, усё іх. А чаму ж раней такога не было? І хапаюць усіх, што зараз робіцца ў Беларусі, гэта проста жах. Гэта не то, што 37-й рок, я не ведаю нават што. Каб так не паважаць свой народ зараз у 21-м, 20-х годах новага стагоддзя, нічога падобнага і ў цэнтры Еўропы, ну гэта ніхто не ўразіў бы, мабыць, некалькі гадоў. Хоць і усе гэта 26 гадоў все это адбывалася, як жа паволі, ніхто асабліва не заганяўся, як то кажуць. Таму што былі грошы. Расія карміла, я кажу, Расію ён даіў, а зараз усё, загнулся. Няма адкуль узяць грошы. Золотавалютныя рэзервы будуць зараз праядацца даволі хутка. Канешне, многія эканамісты кажуць, што гэтых золотавалютных рэзерваў яшчэ якісь там часоў закручвання так гаек на 2 гады можа яшчэ гэта працягнуцца. Получалі беларусы там $200, будуць 100, але будуць таксама, кажуць так, будуць хадзіць на работу, абы толькі не страціць. Таму зараз галоўная справа для Лукашэнкі што? Не дапусціць безработицы. Хоць по $50, каб усе рабілі. І гэта аднолька, каб усе людзі сидзелі дома, нікуды не хадзілі, не страйкавалі. Як толькі не адбудзецца работы ніякай, ён будзе прымусова заставляць рабіць. Ідзіце на работу, будзе з палкамі ганіць. Рабства у сучасным, у зарашнім часе назіраецца ў Беларусі. Папросту рабства. Але ўсё гэта не стрымаць усё роўна. Я ўжо таксама, гэта рэвалюцыя ў головах свядомасці у беларусаў ёсць. І ты 25%, там нават, можа, і 30 назбіраецца гэтых нейтральных і ябацькаў, яны не стрымаюць гэтую лавіну беларусаў. Канешне, усё в асноўным будзе залежыць ад эканамічнай абстаноўкі. А абставіны ў Беларусі эканамічныя, як казаў Слава, таксама падтрымлівае. Гэта галоўнае. А ваша работа, якія людзі знаходзяцца дыяспоры, таксама, як вы актыўна зараз робіце гэту работу, гэта прыемна. І людзі бачаць, Лукашенко сядзіць у Беларусі, нікуды нават у Маскву зараз не выедзе. А Ціхановская только што ў Фінляндіі, только што ў Партугаліі, зараз у Швейцарыі, яна за 10 дзён колькі сустрэлася з людзьмі. Это галоўнае. І людзі ўсё гэта бачаць. І пытанне, а чаму, як жа ж так? Гэта бацькі задаюць такі пытанне. Як жа ж можа быць так? Лукашенко ніхто не заклікае, ён персона нон-грата для ўсяго света. А Ціхановська есть. Як так може бути? Не будьте зачарованими. Ясвідки не сильно багато відрізняються від ябатів. Не будьте при зачарованими. чому тут Ясвідка? А при тому? Свідка – це просто символ перемен. Все. Це головна її роль. Символ перемен. То, що Білорусь хоче перемен. Перемен, а не у Росію. Я ще раз нагадую, ніхто у Росію не хоче. І це зробив сам Путін. В основному зробив замест Светки, замест Тихановскую, он показал свое нутро, и он подтрымал, и уже 100 раз сказал про то, каб ён бы хотя бы нейтральную позицию займал тады, было б все инакше. И он бы наоборот, кольки яны за это казали, если Путин подтрымал бы Тихановскую, усё было б отбылося, уже Белоруссия была бы у складе России. Давайте Россия на тему... Тоже 100 лет не нужна. Так само Слава казав. Не треба Беларусь ніякої Росії. І Росія не треба нам, белорусам. Усі за свободную, суверенную країну. Так, мы йдемо на захід, усё, це ясно. Тому що, глядіться, який уровень на заході, які свободи, а що робиться на усході. Я для чого ці ролики показую кожні, вже кілька годів. Он Слава, мабуть, насамрэч, як... А вам видно мій екран зараз? Бачимо. Зробіть коли-небудь фільм. Ми, може, зустрінемося, Слава, і поговоримо на той тему. А видно, що я хочу показати? Да, видно. Давайте послухаємо хвилина 07. Якраз тут багато про можемо повторити. Як завжди, влучно сказано нашим гостям. Давайте послухаємо. Давайте. Ну что, можем повторить? На Берлин,
Никто, кроме нас. Что вы там ходите с кветками? Вы вовгуле разумеете, что сегодня отбылося, россияне? Вы трапили у концлагер. У вас есть 3 варианта. Первый вариант. Стать як украинцы. Але вы не украинцы. Другий вариант. Стань чеченцем. Але чеченцы такие одни в свете. І третій варіант – виходить завтра. І не заходить. Ви шмат нам раїли, як треба робити революцію. Так покажіть, як треба її зробити. Знесите хуйло. Докажите, что вы люди. Слава Україні! Живе Білорусь! Я так розумію, це Живе вічно. не менш популярний ролик. А це було в преддверії виходу цього марша Навального? Коли це записано? Так, коли Навального закрили, это Трошки было... тихо, занадто тихо, трошки голосніше треба було зробити. Ну, вибачте. У нас тут техніка. Слава може повторити. Ну, я очень долго сейчас для наших друзей казахов буду разговаривать на Ворожем. Я очень ждал, чтобы что-то поднялась какая-то буря в России, потому что все время оскорбляли украинцев с революцией гордости, да, потому что, ну как это, они смогли, а мы нет, они хотят в Европу, а мы здесь чего? Не, ребята, лучше у нас корова сдохнет, чем у вас будет 2. Такие люди россияне. И тут белорусы начали делать, что только не писали после 9 августа. Ой, вы там то-то, то-то, то-то. Я все ждал, что же когда-то случится, ждал, и недолго пришлось ждать, чтобы спросить у россиян, ну, россияне, а вы завтра же должны хуйло снести? Ну, вы же должны знать, как делаются революции в Украине, должны знать делать революции. Мастер-класс. И все ждем, мы белорусы тем более, потому что если вы снесете хуйло, то наш сразу на самолет, на вертолет и в Венесуэлу там или туда. Мы ждали, вы же, блядь, вас же там 140 миллионов. Вы же, я же, мы же, кто же, я же, мы же, что же, я же. Ну так где же вы же, ёбство ж мажешь, вот так далее. И когда это все... По-моему, новый ролик появился тільки що, не? Ну, то есть, кроме пука и... Вже два ролика намалювали. Тільки змонтувати треба. Ще треба додати няш. Туда. И получился пук у воду просто даже. Даже с белорусами нельзя было сравнить, потому что белорусы ночью дрались одной, второй, были убитые и все равно вставали, выходили, делали баррикады, старались что-то делать. А эти вышли, снежками покидались и сказали, да ну его нахер, будем жить и дальше в концлагере. Вот и вся революция в России. Слава, а як ти хочеш? Хабаровськ 2 місяці виходив, день в день. Вже мені здавалося, що вже там вони там можуть не то, що там революції, вже можуть від'єднатися, приєднатися свого президента, потім знов референдум. Коротше, вони могли вже стати 10 разів. Ні, доходилися, що їх почали мусолити, прийшли, відпиздили, блядь, і поставили на місце. Они дождались, когда их стало меньше, когда они устали, они дождались и начали мстить. А тому що ідеї не було. Вийшли за якогось чиновника. Коли немає ідеї, коли немає тої несправедливості, те, що відбувалося на Майдані, ніхто ж не виходив там за президента, вийшли за несправедливість. Побили, обманули. Я тебе скажу, Василь и друзья, что я получил 7-е уголовное дело, уже будучи здесь, в Украине, когда вот россияне вышли и снежками кидались, я просто снял видео в ТикТоке и сказал, следующее, говорю, вот пока вы не начнете, вот пока вас менты бьют, так и будет продолжаться. Пока вы не начнете бить ментов и убивать, пока вас убивают менты, вот так будете в зоопарке это. А вы начнете убивать, менты убегут, как было в Украине с Беркутом. И мне через 2 дня прилетает с Беларуси, звонит человек, говорит, Слава, быстренько освободи все карточки белорусской, предупреди домой, тебе собираются с обыском, новое дело за разжигание межнациональной рост. Капец, я говорю, привел пример, сделал правду, сказал, что пока не начали бомбить Беркут, убивать, пока убивал Беркут, было одно,
пока не начали убивать Беркут, и он не утек. Вот и вся история. Привел исторический пример. Вот я получил еще один 15-ку, считайте, в плечи уже еще маю один срок. Короче кажучи, я сябрую з рецидивистом. Да, и уже вызвали моего сына 16-летнего на допрос, мою жену, мою сестру и моих родителей, 70 маме, 75 папе, уже и их вызывают. То есть такая статья серьезная, что даже всех моих родственников, близких таскают на допрос. Вот. Ну, благо, я знал, что это будет. Я с женой развелся 3 года назад. У меня ни машины, ни квартиры, ни дачи, ни хера. Я нищий. Але я багатий людьми, друзьями, украинцами, своими сябрами, белорусами, змагарами. И они приходят, жена говорит, ничего не знаю, он здесь не живет. Он прописан. Да пофиг, что прописан. Мы 3 года не расписаны. А он приезжает, он к сыну приезжает. Идите нафиг. И они такие, блин, и даже обыск сделать. Меня нету вот сколько, полгода, а обыск, ну, они знают, что меня нету. А что обыскивать? Ну, идите, говорит, обыскивайте, что вы сейчас будете искать. Он приезжал к сыну. Ну, говорит, сына на допрос. Блин, вы охренели. Ну, у него такая статья, мы должны его спросить. И я говорю, сынок, ты знаешь, что говорить. Папы нет давно, я не знаю, у меня школа, хоккей и так далее. Ну, они, правда, потом говорят, ну, не наезжали, просто спросили, как давно вы видели папу, как часто он вам звонит, разделяете вы ли его взгляды. Он такой, какие взгляды, я в школу хожу, какие взгляды, блин. Ну, то есть, и так далее. Ну, такие мелочи. Говорит, правда, не наезжали, потому что допрашивали при жене. И говорит, ну, вроде так спокойно, без наездов. Потому что, говорит, мы могли бы и вообще и без вас допрашивать. Говорит, как это без нас? Ему 16 лет, как это без нас? Ну, короче, им же закон не писан. И все, показали, все фотографии показали, где я стою на этих самых, в Киеве на митингах, где возле посольства, на площади. Все у них есть, все раскладки. Тут эти люди работают, фотографируют. Все мои эти, про то, что я, правду говорю про... Слава, російська мова робить з тебе москаля. Не переходь на російську, бо... Отож, я так і хотіла сказати, ну повертайся в родне поле. Друзі, хотів сказати, коли Слава назвав всі ці моменти, коли він переписав, все зробив, ну фактично він чистий там, ну не зовсім чистий, але голий. Але я хотів сказати, ти свободен, бо ти в Україні, і ти можеш все говорити, ти можеш декларувати, ти вільний, ти людина. Друзі, а я би нашим, Хелен, секундочку, а я би нашим казахам, нашим друзям, хто смотрит, ребят, вот так смердить русский мир. Вот так він смердить. Вот так люди живуть, коли є русский мир вас. Тому не допустіть. Білорусь ви бачите, Україну ви бачите, Чечню ви бачите, що зробили. Казахи, всі сябри, всі українці тримають кулаки за вас. Так. Секунду. Ну там женщина питала про... Хелен, може ти скажеш про гэты фільм штосьці? А мне бессэнсоўна яго каментаваць. Гэта фільм, гэта нейкія для мяне абсалютна відавочныя рэчы. Слава, я заўсёды датрымлівалася таго меркавання, што там, дзе прысутнічаюць хоць нейкія маленькія намёкі на русский мир, там будзе гаўно, разумееш? Вось я роўна пра гэта зараз усім кажу. Калі вы хотите потонуть, звязвайтеся з гэтай навалачу. Лукашенко, я абсолютно згодна з паном Анатоліем. Ён проект у чыстым выглядзе хуйла. Нехай ён з'явіўся дагэтуль, але уся гэтая філасофія тотальная русифікацыя, знішчэнне беларускай ідэнтыфікацыі. Пачалі з сцяга, з герба, з мовы. Усе дрэнныя, нас пачалі драбіць. Толькі моя каманда была раздробілена на некалькі. Ты ведаеш, што грамад у Беларусі, божа, колькі іх існуе. З якой мэтай? Разорваць каманду Статкевіча, але ну там розуму мала, і яны не разумеюць, што каманда Статкевіча, яна жыве не за кошты, не за інтарэсы, а за ідэю, за нацыянальную ідэю. І боремся мы зараз не за эканамічныя погляды Беларусі. І не толькі за паверненне, не выключна за паверненне мовы, сцяга, герба,
нацыянальнай ідэнтыфікацыі, культуры, традыцый. Мы зараз вядзем вайну ў прамым сэнсе слова за Беларусь, за існаванне нас як нацыі. Лукашенко увесь гэты час нас за дапамогай хуйла і яго своры знішчываў. І гэта відавочна. Як гэта так, каб не было беларускіх школ? Мы калі абмяркоўвалі гэтую тэму, ды сорамна сказаць, мой праект новы, ты яго ведаеш, на чым ён базуецца? На коштах? Да ні халера не на коштах, іх не будзе. На ідэе. Разумееш? І вось гэты фільм, ён толькі для мяне падкрэсліў вось гэтую сувязь відавочную з хуйлом і яго сворай. А зараз, калі усплываюць яшчэ факты сувязі з тым, што адбываецца ва ўкраіне з некаторымі мертвечукамі, да? І калі ты з гэтай сувязі бачыш, ты за галаву хапаешся, боже, вось онкалагічная пухліна з метастазамі, якая проста спрабуе паўсюль. Адзінае, што яны лікуюцца, мы новае пакаленне. Мы не прыпускаем таго, што нас можна знішчыць. Вялі барацьбу тады, вядзем барацьбу зараз. І шчыра кажу, Слава, як бы не адбываліся падзеі, што бы мяне ў будучыні не чакала, якой бы фільм мне не паказвалі, я як вяла супраць гэтай навалачы барацьбу, так і буду весці далей. Я зараз не падзяляю ні лукашэнкаўскіх, прабачце, скажу, мабыць, непрыгожа, цыкуноў, краю, якой крычаў, што, як у Чечне мы зрабілі, мы ўсіх падавілі. Хто ты такой? Ты гаўно ў маім жыцці. Ты не беларус. Валі адтуль, куды прыйшоў. Зараз прызначаюць нейкага тульскага праніка, або адкуль ён там. Ён будзе ўжо нейкую пасаду ў Беларусі займаць. Хто ты такой? Валі з маёй зямлі. І роўна гэта сёння тваёй там жанчыне, якую ты да мяне накіраваў. Я ёй напісала: ідзіце нахер з маёй зямлі. Вось і ўсё. Я буду сама рабіць тое, што лічу неабходным для сваёй краіны, таму што яна жыве ў маім сэрцы. Тое, што гэтыя дварцы, тое, што гэтыя машыны. Паслухай, нам нешта адчынілі новае, краіна каціцца ў бездну. Пры такіх уплывах, пры такіх влівах увесь гэты час у Беларусь не зрабіць з яе эканамічна развітую краіну, гэта неабходна было быць Лукашэнкай, разумееш? І хуйлом, якія проста топяць свае краіны у гаўне. Я пра гэта пастаянна кажу. Там, дзе гэтая навалач, там розвітку не будзе ніколі. Яны ментальна пад гэта не заточаныя. Я магу доўга працягваць гэтую гісторыю, але галоўнае, што я зрабіла з таго гістарычнага інтэрвалу, якой я азнаёмілася прыватна, сябры, я не бачыла, дзе там нешта будуецца. Вось там, дзе рускі мір, адна ідэя – зруйнаваць, патапіць у сваіх жа экскрементах, таму што яны дзе сядзяць, там і гадзяць, і проста выжыць гэта пад нуль. Яны сваю прыватную гісторыю знішчылі настолькі, што яны палезлі да суседзяў шукаць свае карані. У вас іх у маёй Беларусі і ў маёй Украіне няма. Вы нам чужынцы. Мы вас ведаць не хацім. Ніколі не былі братамі і не станеце, таму што агульнай гісторыі у нас з вамі як не было, дык і не будзе. Гэта наша зямля, зямля нашых продкаў, дзе пахаваныя нашыя бацькі, дзе пахаваныя нашыя сваякі. І мы пра іх не забываем. Мы іх цануем, любім, і мы заўсёды прыходзім на сваёй зямлі да сваіх сваякоў. Вашых сваякоў на нашай зямлі няма. Таму прыцягваць гісторыю з-за вуха і крычаць, што ў нас нейкія агульныя карані, прабачце, не патрэбна. Сядзіце ў сваім лайне самі і нюхайце тое, што вы нарабілі. Дякую. Дякую, Хелен, дякую. Так було промовисто, влучно. Вельмі сама слушна, була вельмі добра. Хелен. Так. Так, Мова прошу. сапраўдная, вельмі прыемна слухаць. Таксама толькі падтрымліваць і падтрымліваць. Але яшчэ хочу дадаць, глядзіце, самае галоўнае, што яны яшчэ і ва ўсёй свет рэкламуюць, як вы сказалі, сваё лайно, сваё гаўно. Во што страшэнна. Дзе бы яны не былі,
скільки я так само розмовляю, поїду здесь і там за межі у Скандинавії, сидить у Америці і усе рекламує своє говно російське. Я інакше думаю, що то за люди такі? Откуль яны? Яны не земляне, мабуть, якісь марсіяни. Яны заточені, як ви казали, на зло. Тільки каб створити зло. І колькі этих злиднів там много. Я ранее думав, що люди як же так не цікавляться, такі нейтральні, але зараз все більше і більше, глядиш, гэтих людей навалом у Росії. І що страшенно, їм це не доходить. Яны Так. ўсе заточаны толькі на тыя СМІ, якім у голову ўбіваюць, што Расію хочуць знішчыць, Расію хочуць пакарыць, нас хочуць захваціць. Каму вы патрэбны? Каму вы патрэбны? Гэта Расія, я просто ў голову не беру. Каму яна патрэбна з такімі людзьмі? Канешне, і нават з тымі рэсурсамі, 40% усіх рэсурсаў света зараз ёсць у Расіі. Гэтыя рэсурсы цяжка ўзяць, вельмі цяжка, таму што вялікія адлегласці, там кліматычныя зоны, няма ніякіх дарог, няма ніякіх... Туды трэба ўкладаць, можа, 100 трыльёнаў долараў. Трэба, щоб свет працаваў 10 гадоў, каб гэтую зону, іначе не скажаш, падняць на якісь эканамічны, сярэдні там еўрапейскі, напрыклад, узровень. Гэта страшэнныя грошы. А куды гэтых людзей падзець? Яны пройдзяць 20 гадоў, яны не зменяцца. Іх трэба 40 гадоў, як па пустыне вадзіў, каб яны змяніліся. А можа, і тоже не зменяцца. Анатолій Там Іванович, там такий ген уже у крові. Такі ген, ну добре, дайте докажу. Глядите, дайте. Все, ми Я пішли тоже колькі раз канапки робити. пишеш, показываешь, ролик показываешь, глядите, які ваші городи, які ваші ускрайки. Показывай і глядите, наприклад, яка Голландія, яка Америка, яка Фінляндія. Пройшло 50 годов, яны змянились, яны были так само разруйнованы. Что вы живете этой войной? У вас самая головная подея, яка у вас была, это война, война, война. Вы все еще воюете. С кем вы воюете? С кем вы воюете? Вы же так, глядите, у вас было 400 миллиардов, то есть миллионов колесте рускомовных. Зараз засталося 250 миллионов рускомовных. Праз 50 годов рускомовных вогуле не останется. А вы кажете, великая культура, великая наука, великие люди. Наколькі вы люди зомбованы? Колькі раз казаў гэтым. І яны нічога не доходять. Кажу, Беларусі, глядзіце, так само, Беларусь, маленькая краіна, толькі аднаго просіць, адчапіцеся ад нас. Украіна просіць, яна 3 разы большая, адчапіцеся ад нас. Прыбалтыка, адчапіцеся вы ад цяго свету. Чого ви причепилися? Що вам треба? Вам велика країна, вам маєте перше 22 мільйони или колькі квадратних кілометрів територій. У вас все є. Живіть своєю Росією, покажіть, як там добре. Тоді ми побіжимо туди табуном. Побігуть американці до вас жити, працювати. І усій світ побіжить, тому що у вас є ресурси і є воля свободи. Неужо гэты прості істини вам не доходять? Що ти? Ворог, Ремарка, Сайгоне, дорогі Сайгоне. Війна їм потрібна для того, щоб урівняти життя тих людей, на кого вони нападуть. Вони зруйнують ті країни, вивезуть звідти все, що хороше. Ну, це в тому випадку, якщо вони завоюють. Ви ж подивіться, Друга світова війна. Німецькі інженери, німецькі верстати. Так. Там вони зробили руїну. І приблизно у них, ну, візуально називається це десь так, баланс. Ось. І на тому паразитують. І потім знов. Тобто їм не треба, щоб у них все було ок. Ні. Їхнє середовище – це оте лайно, про яке ви раніше говорили, і нащадки андрофагів. Вони не можуть бути такі, як цивілізована Європа, і як ми, українці. Тому, що для нас хорошо, то для них зле. І навпаки. Тому це абсолютно 2 різних світи. Тому у їхній крові тільки війна, кров, злидні і все, що можна помножити 10-кратно, що я назвав. Тому отак.
Дякую. Вибачте. Як гэта доўга прадоўжыцца будзе? Вось галоўнае. Кітаю гэта тоже не патрэбна, такая галаўная балючая. Але яны будуць сваю такую павольную экспансію рабіць. Рабіць, яны пройдзе там 30 гадоў, 40 гадоў, яны забяруць добры кусок і нікуды не падзеецца та Расія, таму што она вырадзіцца папросту. Але да тых часоў можа штосьці адбыцца. Але, напрыклад, вот вы, Слава, што вы можете так сказаць, што можа ў Расіі адбыцца ў бліжэйшыя 10, 20, 30 гадоў? Я, напрыклад, зараз секундачку, мару, што да іх дойдзе, эканамічнае становішча будзе валіцца. Усё свет за іх учапіўся зараз даволі крэпка. Зараз даволі крэпка, яны валяцца, такога не было ніколі. Стрымліваць усёй час, яны не стрымаюць тэхналагічныя там тэхналогіі, але яны не будуць прыходзіць у Расію, не будуць прыходзіць грошы. Яны могуць закрыцца, як Паўночная Карэя. І можа яны так мараць, закрыцца, як Паўночная Карэя, парабіцца царамі, і ўсё, той народ адключаць ад інтэрнета, гэты будуць лбы біць, і такім часам яны будуць трымаць гэтых людзей яшчэ стагоддзі. Такое можа адбыцца? Можа адбыцца. Лукашенко, мабыць, таксама цягне нас туды. Мабыць, цягне, ён тоже хоча быць увечным царом, ці каля карыта. Наколькі гэтыя людзі страшныя па сваёй суці кажа, наколькі яны страшныя, колькі яны могуць зла зараз зрабіць, асабліва беларусам. І беларусам з цяжкасцю гэта даходзіць, але ўсё больш. Я адчуваю, што расейцы гэта не даходзіць расейцы. Там працуе вялікая такая машына СМІ, там сотні мільярдаў рублей і рублёў іх укладаюць для того, щоб замбаваць гэтых скрэпных людзей у Расіі. Яны гэта робляць з вялікай такой, як то кажуць, з вялікім такім плюсам. Все, што адбываецца ў Расіі, яно прадсказуема. Для мяне прадсказуема. Яно расцягнецца яшчэ на 10 гадоў, на 20 гадоў. Не зменіцца там улада. Вас оранжевый экран Так кажется, што там нічого не зменіць. У Беларусі ёсць шанс, а там не. Анатолій Іванович. А мне слабо хотелось, каб адпяваў. Ну зараз скажем, вас оранжевий, показує оранжевий екран чи ні? Показывай. Всіх показує. Ну давайте Так. послухаємо, як наш батир, казах потролив. Голосніше, робіть голосніше, пан Василь. Попробуємо. Робіть трошки голосніше. Все, мовчимо. Слухаємо, як казах потролив росіян. Российская армия – самая сильная армия на континенте. Всего за 24 часа она смогла бы взять Киев, за 3 часа Польшу и Прибалтику. Если бы у нее на пути не стоял Донецкий аэропорт. Слава Україні! Днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності, братерства та самопожертви. Так, друзі, за 3 години до Києва, чи як там, за день до Києва. За добу, а за 3 години. Ну так, молодець. До речі, коли я цей ролик побачив, я, до речі, хтось не додивився і багато хто написав погані слова на адресу цієї дитини. Це ж юнак, фактично. Що я маю на увазі? Буквально хвилину послухати, наскільки наші люди ненавидять москалів. Це був тролінг, звичайно, і я це відчув. І от я коли прочитав ті коментарі, і хтось пише, люди добрі, ви хоч 60 секунд додивіться до кінця. Тобто, наскільки ми ненавидимо Рашку з одного боку, а з другого боку, ось вам розкрила молода людина всю суть їхню. Браво! Браво! Ну, откажу на питання Анатолія Івановича. Я вже питався тут сказати, що росіяне, ну навіть не росіяне, вони ж там собі так обозвали. Расейцы, я их кажу расейцы. Московиты, москалей, это такие ген рабов и холопов. Их нельзя перевучить нельзя. У крови многосотлетнее рабство и холопство, многосотлетнее принижение собственного достоинства
Тому що весь час ти, коли не станеш чиновником, ти будеш рабом. Треба вибирати, ти чиновник, ти раб. Треба сусіду нагадити під двері, і так твоє життя буде краще. Ось. Нельга гэту націю вже для чогось полезного використовувати. Їх треба обнести дротом. На жаль, так, велика країна, дроту шмат буде, але скинеться весь світ і обнести дротом в эту країну, і нехай живуть. Так, правильно казали, на що вони лезуть в эту маленечку Литву, Латвію, Естонію, там, бо вони лепі живуть. Гэта маленечкі країни живуть краще, ніж сама Росія з їхніми мільярдами, трильйонами і так далі. Це зависть. Зависть, що живуть на вот, де вот, есть талант заробляти, але нема таланта тратити. І вони весь час всім заізбростять. Був который час, работали в шарашках, это у комуністи. І коли Столипін був, трохи Росія піднялася, але ж так, це ринок не витримав і зробили революцію німці. Друзі, ви бачите зараз екран? Літак. Да, це другий тролінг, який був за декілька цих днів, навіть за один день. Бачите це? Хтось ролик це бачив, ні? Бачили, Так, вимикайте, бачу. може хтось з друзів не бачив. Чуєте, я не бачив. Поїхали. До пункту призначення. Наш шлях пролягає вздовж нашого українського Криму. Зараз ми знаходимося над Кримськими горами. Якщо на борту є росіяни, аварійні виходи промарковані зеленими позначками. Маєте чудову нагоду воз'єднатися з родною гаванню. Всім іншим людям гарного польоту. Очікуємо прибуття військового до розкладу. Это просто праздник. Ну, поганий звук був. Поганий, так. Ну, зрозуміло, да, суть. Всім, якщо на борту є росіяни, то вихід позначений таким-то кольором. Можете зараз воз'єднатися з родною гавані. Да, ми вчора активно постили його. Молодець. Це ж пілот, це ж ніхто ж його, ну, якби, ну, порушив, мабуть, якісь, може, стандарти, можливо. Але яка Я не думаю, я впевнена, що навіть коли йому буде нечто погрожати, ми станемо на його оборону і скажемо респект. Чоловік продуктивний тоді, коли він вольний. Немагчыма у путах і окопах стварыць шэдэвр, і гэта неабходна разумець. Чым больш магчымасці у чалавека, тым больш творчасці ён можа праявіць. Я ўпэўнена, што вось такія моманты, калі чалавек, ад якога чакаюць вось такой жалезнай вытрымкі, абсалютнага такога, ну я не ведаю, сталёвага меркавання, што погляд ні ўлева, ні ўправа, і ён выдае вось такія пірэты, можна сказаць. Ну гэта ж клёва, гэта што азначае? Чалавек нікога не баіцца, ён цудоўна выконвае сваю справу і пры гэтым адчуваецца, што ён атрымлівае ад гэтага афігеннае задавальненне. Так, Хелен, і TikTok дисциплінує людей. Треба за хвилину 7 секунд щось зробити таке, щоб тебе постали 300 тисяч разів чи мільйон разів, як пана Славка. Я вчора, коли В'ячеславу розказував, що в нас є такі посиденьки, вони сьогодні 110-ті, я йому все казав, в нас тут 50% часу Білорусь, 50% часу Україна. 50% часу ми про політику і 50% часу про всякі побрехеньки. Не знаю, сьогодні в нас не вийшло побрехеньки. Хочу на предмет цього сюжету анекдот такий є, що забігає стюардеса до пілота, каже, слухайте, там один москаль ломиться в двері, хоче вийти, каже. А який він? В гіпсі такий перемотаний, да. Ну, він нас тут завжди виходить. Да, і ще одна цікавинка, ми зараз це. Друзі, у нас в Україні почалася вакцинація. І десь 16 тисяч вакцинованих вже за тиждень у нас. Наші експерти, науковці порахували, що до 16 березня 2043 року в нас почнеться перший день вакцинації, але закінчиться в 2063 році. Це тільки перший етап. Тому, друзі, часу в нас багато, посміхаємося і давайте ми от трошки перейдемо в такий неформальний лад, ще декілька хвилин і будемо завершувати. Дайте мне, коли ласка, литерально одну хвилиночку, потому что я бы хотела сегодня все ж таки
пройстися по беларускіх навінах, тому що яны важливыя і яны терміновыя. Давай, ми тоді будемо з Василем Васильовичем, коли буде погода, будемо говорити та-та-та-та-та-та-та. Або коли надої, коли ти будеш говорити, що надої збільшилися, вийшло на 2 трактора МТЗ більше, БелАЗ накачали колеса. До речі, трактори МТЗ, саме цудовна новина, позитивна, яка сьогодні є, це те, що МТЗ отримала дно, і тепер яны виходять виключно на зборку автобусів, що настільки просів МТЗ, що з самого великого воєнного такого оборончого підприємства, він зараз перетворається у груду металу, яку давно пора вже знести на смітник історії, тому що, на жаль, обновлять усе гэта бессенсовно, технологии настолько устарели и морально, и физично, что там просто, ведаете, лепей все под нуль знести, побудовать нечто якостное новое. А сёння дрэнныя 2 навіны, якія я пачула, акрамя судовых справ, конечно, Зміцер Фурманов и Игорь Лосик объявили про голодовку. Петрухін вскрыў сабе вены, і усе трое сведчаць просто про невыносныя умовы у турмах. Ігор Лосик, нагадаю, ён пачынае галадоўку сухую ўжо другі раз. Дзіма Фурманов — гэта хлопец, якога літаральна на стуле вынеслі падчас, калі забіралі Сергея Тихановскага, ён збіраў подпісы, ён праходзіць па справе Сергея Тихановскага. И сегодня обвестили уже финальный присуд Сергею Тихановскому. Ему светит до 15 год за кратами. И нагадываю, что, на жаль, под эту статью может потрапить лидер моей команды «Народная громада» Миколай Статкевич и мой поплечник, цудовный сябра Сергей Спарыш. Мы за их вельми турбуемся, тому мы хотели бы нагадать от себе белорусам. Я нагадаю, что яны ризиковали задля того, каб мы сидели з вами зараз и вольно глядели YouTube, марили про вольную Беларусь и робили все магчымае, каб яны были не там, а побач з нами. Яны вышли, ризикуючи своим життем. Я постоянно нагадываю, что мне у приват приходит час от часу поведомление про то, что будут знішваць людей, які знаходяться за кратами. Их будут заражать, да их будут досылать неких людей, яким уже просто стратить у гэтым жыцці няма чаго. Мы повинны працаваць 24/7, без перапынку. Стаміліся. Гэта не выпраўдоўвае ваше зараз больш-менш нармальнае жыццё. Яно пад пагрозай, як і іх жыццё пад пагрозай. Зараз кожны беларус, якой знаходзіцца ў Беларусі, літаральна знаходзіцца ў карцеры. Таму тое, што сёння далі прысуд Сергею Тихановскаму, 3 хлопцаў, якіх я 2 вельмі добра ведаю, тому што Ігор Лосик вёў тэлеграм-канал «Беларусь галаўнога мозгу», Дзіма Фурманов меў са мной некаторыя спрэчкі ў чатах, мы адміністравалі тэлеграм-суполкі, і ён быў вельмі якасным адміністратарам гэтых суполак, яго роўна на гэтай падставе зараз судзяць. Таму я вас прашу, калі ласка, калі вы боіцеся выйсці на вуліцу, хаця б рабіце інфармацыйную падтрымку, боіцеся самі ад сябе пост напісаць, зрабіце рэпост. Гэта вельмі важлівая тэма, тому што зараз амаль 300 чалавек, зараз больш за 260 палітвязняў, дзяўчыны, сталыя людзі, хлопцы нашыя, яны ўсе зараз там знаходзяцца з-за нас. Тысячы пакалечаных, десяткі тысяч псіхалагічна закатаваных людзей. Гэта нашыя беларусы з вами адказнасць. Я калі была на Майдане, я як украінскага паходжання дзяўчына, мяне прабівае мароз, тому што я таксама вінаваты ў тым, што свайго часу, мабыць, у мяне не хапіла розуму замовіць пра тое, што Украіна павінна быць вольнай. І гэта моя адказнасць перад украінскім народам таксама. І я яе з сябе не здымаю, як я не здымаю адказнасць за беларускі народ. І зараз
Я себе остатние соки выжимаю для того, каб уратаваць людей, які засталіся у Беларусі, і дапамагчы павярнуцца здаровымі і псіхалагічна не хворымі людзям, які апыніліся за мяжой. Рабіце ад сябе ўсё магчымае. Мы шмат чаго дабіліся. Беларусы больш за паўгады на вуліцы. Кожны дзень мы бачым акцыі. Сёння дзяўчаты не пабаяліся і выйшлі на Немізе з бел-чырвона-белымі зонтамі, парасолькамі. Дзяўчаты не баяцца. Мужики, вы зараз за кусок хлеба будете на шахтах вкалывать, як проклятые. Потому что плешивому необходимо план зрабіць, потому что за резиденцией коммуналка пришла. Вам не соромно? Дякую. І як тут перейти на неформальне спілкування? Дуже просто. Ну, заява була вірна, пане Василю. Тим більше, що... Я Так, розумію, так. Хелен. Так, друзі, зараз найкращого, як звучало в пісні, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Так? Ми знаємо, що ми навіть в кінці цю пісню... Василь Васильович, ми в кінці цю пісню і послухаємо на наших стрімах. Називається «Героям». Команда Sky, команда Без обмежень і команда третій Козак Систем. Друзі, так воно є. І ми для цього тут, щоб цю інформаційну війну, ну, не сказав би вигравати, але, умовно кажучи, давати якусь сторонню інформацію, адже інформації зовсім мало, вона може бути неправдива. Тому зараз просто прорекламую. Канал Хелен Мінська. Ти ще в яких там мережах? В Тіктоках, да, вже там, де тебе шукати? В Тіктоку, у Фейсбуку, у Телеграм, я повсюль, де тільки можна. У Інстаграм, ну, формально існую, але... Добре, Подоріжжя і все, що зв'язано з Білоруссю, не побоюсь того єдиного і найкращого блогера на Бересті Сайгона, про якого я вже сьогодні добазарився, буде кіно після вольної Білорусі. Канал Наша Україна Русь, так. І Славко, де вас шукати? Люди питаються, я б на того білоруса підписався, казахи, бачу, активно хочуть вам і допомогти. Хелен, Славко, де з вами можна зв'язатись, де вам можна допомогти? Славко, де тебе знайти? А Хелен скаже, де допомогти? Це діаспора білорусів, ми там усі є. А Телеграм. соцмережі, Фейсбуки, канали? Вячеслав Сікора, Слава Сікора. Тікток Слава Сікора. Фейсбук Вячеслав Сикора, Инстаграм Вячеслав Сикора. Короче, ну, ищите, я скажу, друзья, набирайте в поисковике Вячеслав Сикора режиссер, и выскочит там, и все мои соцмережи выскочат А в YouTube? І всі кримінальні справи, які вже YouTube нема. І всі 7 кримінальних справ, і відсутність імущества, так що... Ну, зато є воля. Воля до перемоги, воля в вільній Україні і волю Білорусі, перемоги сябрам. І це буде перемога для всього європейського співтовариства, а для нас, українців, де в нас 1081 кілометр спільного кордону, він повинен бути після цього уквітчений державними прапорами і найкращими побажаннями сябрам від українців. І від сябрів українцям зворотнє. Тому борімося за це і все в нас вийде. Друзі, дякую. І тут Любов Василівна каже, що є привід для того, щоб перейти на неформальну частину, а я не забуду наголошувати те, що, друзі, вже не пам'ятаю скільки часу фундатора наших посиденьок Змійцер Козлов, Сірий Кот, невинно знаходиться за ґратами, і зараз він саме той, хто дозволяє нам зараз, вам, білорусам, дивитися мирне небо над головою, дивитися цей YouTube. Тому свободу Змійцеру. Друзі, пишіть листи йому, допомагайте, хто як може, всіма доступними способами. А от Любов Василівна каже, що от, Василь, ну, типу, зачитай анекдот з нашого чату. Я 2 анекдоти, і ми переходимо на кожному по анекдоту. Мамо, а чого у татка на голові так мало волосся? Бо він багато думає. А чого у тебе так багато? Їж, не балакай. Друзі, збори на Автовазі модернізують Ладу Каліну.
Та й головний конструктор виходить, каже: так, шановні наші працівники, Ладу Калину буде модернізувати. Відтепер Лада Калина буде випускатися з одним переднім колесом і з 2 вихлопними трубами. Тобто, я кажу, ну, який сенс? А в разі поломки можна її як тачку підняти і довести до потрібного місця. Гэта мне нагадвае сучасную Россию, і я спадзяюся, гэта не дакаціцца до Беларусі. Друже Василю, нагадайте, яку пісню ми покладемо? Починається, Василь. Ну, Героям! Мені Героям без обмежень! Василь Васильович, мені легше за Славіком ще про вас кіно договоритися, чи вам розказати, яку пісню поставити. Ну, з Казахстаном про кіно ще треба домовити. Вячеслав, Я слухайте. хотіла би... Я ніколи не був в Казахстані. Вячеслав, як українська мова? Можете вже розмовляти українською мовою чи ще ні? Ну, автоматом уже колісті переходжу на українську мову. А хотите, я вам зараз саму цікаву річ? Навіть сам не хочу, але вже таке отримлюється. Треба переходити, як же ж? По-перше, він Кого зі мною переходити? спілкується, все нормально, Анатолій Іванович. Тут працює пропаганда Хелен Мінська. Розслабтеся. Ні, Невже ви думаєте, що Слава українцям... Біля почне спілкуватися українською? Хелін українцям Олекса вельми приходить на подобається. білоруську. Українцям вельми подобається, коли білоруси розмовляють білоруською. Так. Що є, то є. Я, до речі, хотіла би звернути увагу на одну цікаву річ. Я не так давно раюся, коли ласка, мабуть, зараз додам так само у чат. Послухайте, коли ласка, у виконанні команди білоруської Navy Band чудовний твор називається «Журавлі». Василь, героям Він виконується... Героям. А? Я забув, що я Василю вже про кіно договорився, а про фільм забув, про пісню «Героям» забув сказати. Пісня «Героям» без обмежень. Без обмежень. кладу. Верніше, готую. До речі, давайте ще послухаємо Navy Band. Чому? Тому що там білоруси співають українську пісню. І я завсюди, я помітила, і я зробила винік, що холера білорусів унікальна нація. Ми в зумі, я можу демонструвати екрани і будемо на всіх. Я вже знайшов. Хелін, скажи, як називається ця пісня, зараз я знайду її. Navy Band «Журавлі». Navy Band «Журавлі». У нас так. Контент формується під час стріму, так що Я просто до чого? Слава! Анатолій Іванович, Юра, один раз скажу, білоруси холера, саме унікальна нація. Тому що, коли білоруси розмовляє білоруською, він робить без акценту. Вам на добрий Розмовляє настрій, українською, нам на робить без віру акценту. перемогу. Російською без акценту. Дякуємо, Польською Прага, без друзі, акценту. чуємо ми. Хелін, мені як це «Журавлі» на... Navy Band. Navy Band. Ангельською мовою, коли писати, буде Navy Band. Я зараз скину. На гітарі грають? Так. Так. У Новус з 9 по 22. У Новус. Ви чуєте теж цей голос, так? Угу. Так. Ну, рекламу треба рекламу передивитися, виходить. Так перше без обмежень буде? Ні, без обмежень будемо на завершення стрімі, а зараз я попробую з демонстрацією екрану. Так ви загоните і мені? Ні, ви зараз будете бачити, по ідеї, те, що всі будуть бачити. Чудово. Тоді я заходжу на скайп. Так. Я хотіла би ще паралельно, поки ви там налажуєте все, додати трошки гумору у чат, тому що Ярослав Єга питає, Білорусі в Україні теж мовний патруль кошмарить? Я вам скажу так, що білоруси тут, можна сказати, вимушають розмовляти українською, а по-білоруськи, тому що російської мови білоруси амаль не чують, і білоруси, чуючи українську мову, просто, відповідати своєї національної самоідентифікації, спробують розмовляти білоруською мовою. Тому, ні, нас тут патрулі не кошмарять, хоча й ми кошмаримо патрулі, тому що ми, коли розмовляємо білоруською мовою, вони прислуховуються і навіть спробують нешта розуміти, але тут питання знову таке вельми легке, тому що українці чудовно нас розуміють. І відчиню секрет, час від часу я українським нашим компаньйонам пишу білоруською, і вони мені пишуть, майже все зрозуміло. І я потім тільки згадую, що це україномовні мої сябри, яким необхідно писати українською. Так що в цьому питанні все добре. Так, друзі, давайте музичну паузу зробимо перед завершальним словом.
Я думаю, що у нас вийде зі звуком гарно. Я вмикаю, послухаємо. Скажете, чи чуєте? Добрий час. Є звук? Ні. Нема? Моє. Буде. Шимик, это не тое. Не то? Нет, «Журавли» называется песня. Я зараз скину посилання в чат. Ну, а у нас все зараз все змінимо. Що? З звуком було добре, пане Василю. А Сайгон... Ні, слабютка, трошки. У новус з 9 Ну це журавлі, хардкіс. Добре зі А, звуком. це не той, да, журавлі? Це ви іншими включили, «Журавлі» інші. Зараз. Патріот зі Слобожанщини, 50 гривень. 9 березня був день народження у символа української нації Тараса Григоровича Шевченка. З цим всіх вітаю. Слава Тарасу Шевченко! А ви це чули тільки що? Так, Чули? Дякуємо патріоту за Слобожанщини. це наш Артемчику, так. Що, Хелен, де та пісня? Куди кидати? Скидываю, пан Василь. Це не не гурту хардкіс журавлі? Не хардкіс, Наві-бенд, я ж сказала. Пісня. Ви не туди. Пісня журавлі гурту хардкіс? Ні, Наві-бенд. Да, гурту хардкіс. Ну, Правильно. то та сама, ну, це ж та сама пісня. Ні. Ну, ви думаєте, я не веду своїх? Ну так, не подрихтовалися. Не Ну, подрихтовалися. ні, в нас- Давайте без обмежень. Ну, без обмежень це ми вже коли не будемо говорити, то вже інша справа. Ну, я, на жаль, не можу вам включити. Я Мне скинула шкода посилання в чат. людей, що марнують час. Ой, наші Такі люди слухайте. в курсі діла. У нас тут ще не таке. На екран подивись, Хелен, не воно? О, Хелен іде, Реклама. дивіться. Хелен іде в рекламі. О, яно, пан Василь. Я ж його включав, ти, внимательно. Ні, ви іншими включали. Поїхали. Добрий час. Голосні. Стану зимою в белый танец стань. Черный конь, то моя вуаль. Я то свою знаю. Затянутый рекою вуаль, там журавли летят у синюю даль. И знают они, где моя и где твоя печаль.
Дякую, Хелен, чудове виконання. Гарна рекомендація. Чути, так? Да? Є зв'язок, все добре? Так, гарно чути, звук чудовий, спів, так само. Пісня називається «Журавлі». В оригіналі вона виконує гурт Hard Kiss, а в даному випадку це білоруський гурт, правильно я розумію? Це ті, хто на Євробаченні виступав, це не вони? Пара? Яни. Ага, зрозуміло. Жарно я зараз. Так, друзі, ну що, 2 години, вже 16 хвилин ми в етері, вже наш завдання мінімум виконане. Я хотів би дати слово Славку, як йому в нас було затишно, незатишно, чи прийде ще, і взагалі підвести підсумки. Ну так, цікаво, я скажу. Як прямим ефірі, тільки в стрімі, не хапає на столі чогось і хочеться яку шклянку підняти. Тому гэта виправимо колись. А так, вельми приємно, що запросили. Я отримав, дякуючи Хелені, ще 2 друзів в Україні. Може, хто підпишеться. Я обов'язково до всіх підписуюся, хто на мене підписується зараз, хто слухає цей стрім. Ну і так само дякую за знайомство з Анатолієм Івановичем. Я думаю, що як будете запрошати і вам буде цікаво за мною розмовляти, я буду долучатися до вас. Ну, скажу не тільки на онлайн-зустрічі і поза ефірами. Я думаю, що у нас тут гарячий сезон буде, я думаю, в нас будуть і шашлики найближчим часом. Ну, у нас взагалі дуже тісно. Як тільки в Києві Майдан, ми зранку на Майдані, ввечері ми вже... добре, нема Майдану. Дозвілля. Да, у нас програма зазвичай така. Тому весна вже прийшла, трошки морози зійдуть і все стане на свої місця. Анатолій Іванович, як вам сьогоднішні 110-ті посиденьки? 110-ті, друзі. Ну, почалися трошки там то такі приватні були справи, тому я відсутнічав там 15 хвилин. Вибачаюсь одразу, тому що ніхто не знає. Вже привик, що починаю кожен раз посиділки, але як відбулося, так відбулося. Справлюся. І ми вас не підвели. Василь Васильович дуже достойно сказав добрий вечір. Дякую, велике. Дякую. Стартанув. Єдине, я забув сказати, приємно було бачити В'ячеслава. Приємно. Сподіваюся, що ще не раз буде присутнічати на наших посиділках і різні теми, різні. Я думаю, що усе так гаряче, цікаві, тому що є весна, йде наші посиділки. Пам'ятаєте, було це 2 роки тому, які були посиділки, які скромненькі, такі тихі, а зараз усе, ми вольні, свободні. Эту волю і свободу Хелен і В'ячеслав убачили в Україні. Я Україну добре ведаю, можете ще В'ячеслав Раю поглядіти, об'їздив навіть більше. Я ще хочу запросити до, може, наступної посиділки. Вельми цікавий білорус теж, він вчитель, депортований вчитель, що не підтримує лінію партії. Ви його я батькось провірите перед ефіром, бо ви я його відаю давним-давно. Ага. Та він не є батько і близько, наоборот. Він за того і постраждав, за того його 33 роки зробив вчителем географії, там, біології і запросили. Ну, ще цікавий чоловік. Я його, думаю, на слідущий раз до себе обов'язково на президентки, побачите, познайомитися. Так, треба приводити наших білорусів, щоб вони більш знайомилися з українцями, бачили. Він теж таку мару має, щоб зустрітися і побачити вживую українці, які вони, а не той, що говорять нас тут по телевізору. Ні, він просвічений, освічений, такий цікавий, розумний хлопець. Вже не хлопець на 2 роки, тільки мене молодший, 61-го року. Але досталося йому теж. Досталося і доволі сильно. Постраждав від тієї влади.
як і всі сапраўдныя беларусы. Таму вельмі чакаем у будучыні, што адбудуцца перамены, і так казалі вы, толькі ад нас залежыць. І дзякую вам вялікае, Хелен, дзякую вам, Вячеслав, канешне, мои Васілі, усе беларусы, за то, што великую работу робіце там за межамі Беларусі. І спадзяюся, што ваша вага той работы абавязкова стукне, вядома каму, па макітры той, што яна рассыплецца ў пух і прах, і будзе у нас вольнае панства і вольная Беларусь. Жыве Беларусь, слава Украине! Живец, Героям слава! Героям слава! Хеленочка. Разумееце, мне здаецца, што у мяне уся моя стомленасць, яна неяк для балансу яшчэ больш энергіі і натхнення мне надае. Вось мы з Олексієм, мне здаецца, чым больш мы працуем, тым больш у нас з'яўляецца сіл, таму што у нас, шчыра кажу, шалёныя часы просто. Мы жудасна нічога не паспяваем. Я ўжо і з справаздачамі не спраўляюся, я не паспяваю адсочваць чаты, таму што шмат людзей звяртаецца з рознымі пытаннямі. Мы тут уже такія падкованыя. Але у той же час мы разумеем, што вось гэта, можна сказаць, закладка на будучыню, калі людзі, якія побач з намі, яны адчуваюць падтрымку з усіх бакоў. Я шчыра дзякую маёй украінскай сям'і. Я кажу, у мяне ўжо там няма сяброў, у мяне ўсе сваякі абсалютна, таму што такой колькасці натхнення, дапамогі шчырай абсалютна. Мы, беларусы, напэўна, я не ведаю, як у часы тыя былі, але вось, на мой такой век я не памятаю, таму, сябры, аб'яднанне гэта клёва, аб'ядноўвайцеся з аднадумцамі, з людзьмі, якія вас падтрымліваюць у ідэях, таму што я вам шчыра кажу, без мары жыць немагчыма. А калі ты яшчэ кранаешся гэтай мары і спрабуеш яе неяк у жыццё запусціць, і нешта нават атрымліваецца, гэта цудоўна, таму побач, як заўсёды мы кажам, плечо, разам да перамогі і разам до кінця, таму што па-іншаму у нас ужо не будзе, павярнуцца назад мы не зможам, выбачыць і прабачыць тое, што адбылося не ў нашых сілах, і мы павінны з вами зрабіць усё дзеля таго, каб ані ва ўкраіне, ані ў Беларусі, ані ў іншых нашых братніх народах, якія, на жаль, апыніліся пад гэтым жахам пад назвай «Русский мир». Сябры, ад нас залежыць, толькі ад нас, і будуць нашыя дзеткі беларусамі, украінцамі, казахамі і іншымі. Таму працуем над сабой, робім вынікі над сваімі памылкамі, не сварымся паміж сабой, а толькі ўперад з натхненнем, з марай і з блескам, з маланкамі ў вачах, я б сказала нават. Любіць Украіну, славіць Украіну, цануйте, каштуйте Беларусь, і усім вольным народам, канешне, я жадаю ўсяго самага лепшага і нарэшце зняць гэтыя путы і вольным шагам, вольнымі крокамі, як мы ідзем семімільнымі да вызвалення, каб усё было добра. Шчыры дзякую кожнаму, хто побач з намі. Мы вас вельмі любім, цануем і шануем. Дзякую. Дякую. Хелен, Василь Васильович, ви готові там? Хочу подякувати всім удільникам, хто сьогодні був. Дякую за вчорашнє знайомство з паном В'ячеславом. Дякую, що він сьогодні завітав на наш майданчик. Я в чаті підглядаю, дивлюся, наші однодумці, друзі з чату запрошують, вони задоволені. Всі кажуть, посиденьки сьогодні вдалися. Тому, пане В'ячеславе, з вашої ласки, з нашого легкого пінка на цей майданчик, велкам, просимо вас. І скажу завершальне, віримо, можемо, переможемо. Живе Білорусь і слава Україні! Живе вічно, героям слава! Героям слава. Друзі, Героям слава. так, дякую всім удільникам, дякую всім, хто сьогодні в нашому чаті. Вже в Казахстані дуже пізно, але глядачі нас дивляться, і тут вже закази на пісні пішли. Друзі, пропоную такий сценарій. Зараз ми слухаємо «Героям», це наша майже студійна гімн нашої програми, а далі одну пісню для білорусів, для казахів ми виберемо і «Меч Арея». Не знаю, як Василь справиться з цим завданням, але як мінімум з героїв почнемо.
Тому, друзі, слідкуйте за подальшими анонсами. Завтра стрім по Казахстану. Заходьте в гості. В суботу запрошуємо на канал про життя і наша Україна Русь на одноіменну програму. Ну і там далі по графіку. Все, до побачення. Будьте здоровенькі нам. До побачення. Ну, все добре. Поїхали? Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів на каву. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Страху нема, наперед, брати. Понял, по цьому траву я і ти. Я ще не для нас двері раю, повір. Для зброї за волю ми тут і тепер. Нам рихтують прем'єру цілком чужого шоу. Нічого не спинить ідею, час якої прийшов. Герої серце палять яскраво і полем'я у руки беруть. Святая не спиниться справа, а значить живе Білорусь. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів на каву. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серце палять яскраво і полум'я у руки беруть. Святая не спиниться справа, а значить живе Білорусь. небе Беркут, свободная птица, в небе солнце, над степью ковыльной, и хочу я земле в пояс поклониться, той земле, на которой
довелось мне родиться. И хочу я земле в пояс поклониться, той земле, на которой довелось мне родиться. В вихре времени, в черные годы, степь заснеженную гнали народы, позади унижения, боль утраты и страхи, их голодных замерзших согревали казахи и делились последней рубахой и кровом, изболевшие души лечили они мудрым словом. Мы молились Иисусу и молились Аллаху за доброе сердце степного казаха. Ты бескрайняя степь нашей родины стала, ты щедра к своим детям, земля Казахстана. Ты давала гумыс свой целебный свет, без тебя мне не петь, без тебя мне не жить. Көктебөркі еркін құсы, көкте күн туы даланың ақ мекен жеріме басыңқап келеді туған өлке тәтті екен. Грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес,
меча окропила покрова, а рідна рік його Черкес. На посір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволяй. На Україні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і Тур, і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На посір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволяй. На Україні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Посір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея неволі визволяй. На Україні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Москва! Піхота! Вірні завжди! Там не ми! Там перемога! И он был натхненный и молодый, их не злечено было. И он на площади вел городы с песней, что близко светло. И запаливали свечки ему, плыл понад площадью дым. И он спевал, зруйнуем турму, яны спевали за им. Разбурим турми мури, браніш свободи до вяри, а мур хутка рухне, рухне, рухне.
рухнет и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Ведали слово на памяти спел, если по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукали в такт. Били 100 тысяч долоняў рытм, ворогов бил наповал, и шли на муры во всем свете старым, а ён усё граў и спяваў. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. По всей Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Адзіною метою знявся наш дух, темру святлом разгонять. Браты, офицеры, мы один народ, мы разом живем на землі. Зробите сумленный выбор свой, не хочем мы этой войны. Прочнитесь, сябры, мы до правды идем, імкнемся до счастья своего. І мара народа в країні життя, просто каб добре було. Моцних грукот, не стомлених рук, роди ідуть, ідуть. Ми, белоруси, ми з миром ідем у світлий сонячний путь. Бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Москалики приїхали в гості, замість врожаю збирає в полі їхні кості. Заблукав десант російський, перейшов кордони, хай не плаче, як зустріне наші батальйони. Зеленіє нашу кров, колоситься жито, без проклятих москалів буде добре жити. Їдуть цинкові гроби, тече річка Тиса,
вас ніхто тут не чекав, тож ідіть до біса. Наведемо ми порядок, навіть без бандери, є для цього літаки, танки, БТРи, 33 москалики, жоден не доїхав, у холодних вантажівках, повернуться тихо, привеземо добрі шини, щоб Москва палала, заспіває цілий світ, Україні слава.